Deir fe, deia frander, deir sjálfur sama. Ek weet ein, at aldrei deir, dómrum dáðan hvern. Одін, мабуть, найбільш глибокий, складний, загадковий, неоднозначний та цікавий персонаж скандинавської міфології. Це центральна дійова особа, навколо якої розгортаються майже усі міфічні події та дії інших міфічних героїв. Найчастіше сам Одін і є першопричиною цих подій. Він замикає їх на собі, надає їм сенсу та глибини. Без Одіна уся скандинавська та й взагалі германська міфологія в цілому була б значно біднішою і не такою вигадливою. Саме тому інтерес до Одіна не слабшає протягом багатьох років ані у науковому середовищі, ані серед послідовників язичницьких вірувань, ані в широкій громадськості, ані в масовій культурі. Б'юся об заклад, що про Одіна чув кожен, навіть якщо ніколи й не захоплювався особливо скандинавськими міфами. Дуже багато слів уже сказано і написано про це таємниче божество і в популярній, і науковій літературі, і в літературі відверто містично-окультного змісту. Тож давайте і ми з вами в межах нашого курсу германістики познайомимося з цією фігурою ближче. Доброго дня! З вами на зв'язку Скьольд Скефсен. Говорячи про Одіна, я, по-перше, не хотів би обмежуватися лише тими банальними і широко відомими фактами, які можна прочитати будь-де, хоч на тій же Вікіпедії. Тим не менш, на початку все-таки необхідно хоч якось представити нашого персонажа. Хто це взагалі такий, і про кого я, власне, розповідатиму увесь цей час. Тим більше, що не всі добре знають скандинавську міфологію, і це нормально. Далі, обіцяю, ми поговоримо і про цікавіші та неочевидні речі. По-друге, боронь нас Водан думати, що можна в одному відео розповісти взагалі про все, що пов'язано з цією великою і багатогранною фігурою. Тому, якщо вам здасться, що я про щось не сказав у відео, або не приділив якомусь питанню достатньої уваги, це лише тому, що неможливо розтягувати відео нескінченно, і доводиться обмежуватись лише тим, що важливо для нашої конкретної теми. Але за бажанням ви самі можете доповнити мою розповідь в коментарях. Отже, взагалі, Одін, давньоскандинавське Оден, це персонаж не лише скандинавської, а й спільногерманської міфології. Відомий під ім'ям Воден у давньоанглійській та давньосаксонській мовах, Веда у давньофриській, Водан у давньонижньофранкській, Вотан у давньоверхньонімецькій та Годан у лангобардській. Однак не можна і прямо ототожнювати спільногерманського Водана і скандинавського Одіна. Скандинавський бог – це кінцевий результат пізнішого розвитку та творчого переосмислення спільногерманського божества всередині самої Скандинавії в епоху великого переселення народів та епоху вікінгів. За цей час Водан значно преобразився, обзавівся новими властивостями і обріс новими міфологемами, перетворившись на того самого скандинавського Одіна, верховного бога скандинавського пантеону, про якого усі ми чули або читали. Сучасний популярний образ Одіна в суспільній свідомості чималою мірою обумовлений тим фактом, що незрівнянно більшу частину відомостей про уявлення стародавніх германців про це божество ми почерпнули із пізніх скандинавських літературних пам'яток, які стосуються навіть не раннього, а класичного, високого середньовіччя. Найдавнішим і найціннішим із цих джерел є легендарна старша або поетична Едда, яка дійшла до нас у кількох манускриптах 13-14 століть, головним з яких вважається знаменитий Королівський кодекс – Кодекс Регіус. Це збірка поем, які спираються не стільки на римування, скільки на алітерацію, яка притаманна германському віршуванню в цілому. І цінний цей збірник тим, що представлені у ньому поеми явно були складені набагато раніше, ніж записані, і сягають глибин історії аж до кінця римського залізного віку і великого переселення народів. Конкретний автор усіх цих поем невідомий, і насправді це продукти народної творчості різних часів, які по ходу видозмінювалися і доповнювалися в процесі усного передавання від покоління до покоління.
У старшій Едді Одін є не лише безпосереднім учасником багатьох подій, але й у деяких поемах прямо говорить від першої особи, даючи своєму слухачеві настанови або повчання. Украй важливим доповненням до старшої Едди і водночас окремим джерелом відомостей про скандинавську міфологію та вірування стародавніх скандинавів є так звана молодша або прозаїчна Едда, автор якої нам добре відомий. Це Сноррі Стурлусон, ісландський політичний діяч, історик та поет кінця 12-го, початку 13-го століття. Сама по собі молодша Едда є підручником з тонкощів скальдичної поезії. Проте у ньому Сноррі зібрав воєдино і записав різні відомі йому скандинавські міфи з дуже цінними подробицями, яких ми не дізналися б із жодних інших джерел. Деякі відомості про Одіна можна знайти не лише в його прозаїчній Едді, але й в іншій великій збірці скандинавських саг під загальною назвою Геймскрінгла – «Коло земне». Ще два важливих джерела, звідки ми можемо почерпнути інформацію про скандинавську міфологію, у тому числі й про Одіна, це діяння архієпископів Гамбурзької церкви, германського християнського хроніста XI століття Адама Бременського, а також 16-томна хроніка «Діяння данів» данського літописця XII століття Саксона Граматика. Обидва джерела гарні тим, що відомості, що наводяться в них, місцями відрізняються від західноскандинавської міфологічної традиції, що дає можливість порівняти джерела і отримати повнішу і коректнішу картину вірувань древніх скандинавів, ніж якби ми спиралися лише на давньоісландські та давньонорвезькі тексти. Деякі дані також можна отримати зі скальдичної поезії, яка дійшла до нас у вигляді уривків, що згадуються у різних сагах. Урешті ж про давній етап існування вірувань в Одіна, як спільногерманського Водана, ми можемо судити лише з даних археології у вигляді статуеток, металевих пластин, брактеатів, каменів із зображеннями та окремих розрізнених згадок на рунних каменях у пізніх античних та ранніх середньовічних авторів, таких як Беда Преподобний, Прокопій Кесарійський, Павло Диякон та Йордан, у віршах та поемах іншими давньогерманськими мовами – давньоанглійською, давньосаксонською, давньоверхньонімецькою, а також з деяких теофорних імен і топонімів, тобто назв, які походять від імен божеств. Найбільш ранні джерела, які можна більш-менш впевнено ідентифікувати як такі, що стосуються Водана, сягають 2 століття нашої ери. Ще далі в минуле, за цією межею, ми вже входимо до області чистих здогадок та умоглядних припущень. Частково деякі дані можна отримати ще й з пізнішого народного фольклору, а також народних звичаїв і традицій, деякі з яких живі і у наші дні. Однак, якби не було старшої та молодшої Ед, з інших джерел було б зовсім неможливо якось чітко реконструювати скандинавські міфи у всій їхній красі. Ускладнюється ситуація ще й тим, що часто буває досить важко розрізнити, що в міфах належить до стародавнього язичницького минулого Скандинавії, а що є елементом християнського впливу у пізніший час. То як уявляли собі Одіна древні скандинави? Одін – це верховний бог скандинавського пантеону, Allfather, всеотець, принаймні у західноскандинавській традиції. Найчастіше його описують як високого, сивого, старого чоловіка з довгою бородою, у синьому плащі й довгополому капелюсі, під яким Одін ховає своє обличчя, адже його також можна впізнати за відсутністю одного ока. Класичні атрибути, які пов'язують із Одіном, є такими. Народжений Локі восьминогий кінь Слейпнір, який може обігнати будь-якого іншого скакуна на землі і переносить Одіна між світами. Другим важливим атрибутом є 2 ворони, які всюди супроводжують Одіна у його мандрівках. Круків звуть Хугін і Мунін, що зазвичай перекладають як «той, що мислить» і «той, що пам'ятає». Своїх воронів Верховний Бог наділив здатністю говорити, щоб ті щодня облітали весь світ і розповідали Одіну все, що бачили. Також у Всеотця є і 2 інші тварини – вовки Гері та Фрекі. Їх імена позначають приблизно одне і те ж – жадібний або ненажерливий. Сам Одін п'є лише вино, бо не потребує їжі, а всю їжу зі свого столу віддає своїм вовкам. Наступний невід'ємний атрибут, яким користується Одін і який має вкрай важливе символічне значення в міфології та культі Одіна – це чарівний спис Гунгнір,
який завжди потрапляє у ціль, і після кидка, як бумеранг, повертається до свого власника. П'ятий атрибут і чарівний артефакт Одіна – перстень Драупнір, який щоночі виробляє ще 8 таких же перснів, що забезпечує Верховному Богу матеріальний достаток. Ось на цьому зображенні можна побачити матеріалізований образ Одіна приблизно таким, яким його уявляли собі скандинави кінця епохи вікінгів. Атрибути Одіна мають вкрай важливе значення для його ідентифікації на різних зображеннях на археологічних знахідках як власне скандинавського, так і спільно-германського періоду. Ось постать вершника зі списом на золотих брактеатах епохи великого переселення народів. Вершника супроводжує птах, ймовірно, ворон Хугін або Мунін. А ось нашоломна декоративна пластинка вендельського періоду. Все з тим же вершником у шоломі, зі списом та щитом, якого знову супроводжують 2 птахи з обох боків. Це часто дає й додаткову інформацію про поширення культу Одіна в Германії раннього середньовіччя. Ось 2 ідентичні броші у формі птаха, знайдені на півночі Данії, які за модою того часу носили по одній на кожному плечі, які, мабуть, мали символізувати 2 воронів, що сиділи на плечах у Одіна. Восьминогий кінь Слейпнір також, наприклад, зустрічається на 2 рунних каменях з острова Готланд, що знову ж таки дозволяє ідентифікувати вершника як верховного скандинавського бога. Одін належить до роду богів асів, яких слід відрізняти від іншого угруповання богів – ванів. Ми не будемо зараз зупинятись на відмінностях між цими 2 групами. Скажемо лише, що за однією з найпоширеніших версій вани – це боги місцевого автохтонного доіндоєвропейського населення Скандинавії, боги природних процесів, родючості тощо. А аси – боги захожих індоєвропейських племен, які згодом стануть германцями. Усі аси досить войовничі боги, що відображають спосіб життя давніх індоєвропейців. Народила Одіна велетка Йотунка Бестла від аса на ім'я Бор або Бур, батьком якого був першолюд Бурі. У Одіна є 2 братів – Віллі і Ве. Разом з братами він убив першу істоту – інеїстого велетня Іміра, а з його тіла створив світ таким, яким ми його знаємо. Or Ymesholdi, warjord of Scopus, en or Beinum Bjorg, Hymenor Hausi, in Skrimtalda Jotuns, en or Sveita Sar. Одін же і вдихнув життя у перших людей – чоловіка Аска, тобто ясеня, та жінку Емблу – вербу. Unstrir quamo, or Thwil Lithi, Övelher och Astker, Esserat Hussi, Fundua Landi, Liip Mähandi, Asko Kemblu, Örloch Lausa, Önthau Neatu, Othau Nehövtu, La Nelati, Nelitu Goda, Öntgav Oden, Odgav Hönr, Lagav Lothur, Oklittu Goda. У Одіна є дружина, богиня Фрігг, яка народила йому сина Бальдра, першого і найпрекраснішого з богів, якому судилося загинути. Однак є в Одіна і багато інших синів від інших жінок, зокрема знаменитий бог-громовержець Тор, народжений від Одіна богинею на ім'я Йорд, тобто земля. Одін – господар Валгали, спеціального палацу, в якому він збирає обраних воїнів, які загинули в бою. Загалом вважається покровителем воїнів. За своїм характером Одін дуже непостійний, мінливий, активний, охоче втручається у справи богів та людей, підбиває людей на несподівані вчинки. Має суперечливу вдачу, поет і воїн, одночасно потайливий і хвалькуватий, любить і недолюблює жінок, у той час є вмілим коханцем. За своєю природою Одін підступний, хитрий, багатоликий, любить маскуватися, набувати іншого вигляду та вводити інших в оману. У нього безліч різних імен-прізвиськ, хейті, яких у джерелах налічується близько 200, і за якими він відомий і діє у різних ситуаціях.
Ось таким зазвичай постає Одін у масовій свідомості, як персонаж скандинавської міфології. І все було б чудово, якби все було так просто. У сфері германістики, германського мовознавства, історії та культури давніх германських народів, германської міфології та язичницької релігії Одін постійно змушує нас ставити питання, багато з яких досі не мають однозначної відповіді. Він відчутно складний для вивчення і розуміння, набагато складніше і глибше, ніж може здатися на перший погляд. І, готуючи цей випуск, я насамперед ставив за мету, якщо й не відповісти, то хоча б трохи наблизитися до відповідей на ті питання, які тут цікавлять особисто мене. А саме тут мене турбують два питання. Перше. Як так вийшло, що Одін опинився у скандинавській міфології на вершині божественного пантеону? Так, структурно серед скандинавських богів Одін займає те ж місце, що й, скажімо, Юпітер у римській міфології або Зевс у давньогрецькій. Однак це не його первісне місце. Образно кажучи, він тут, якщо й не самозванець, то точно заїжджий. У ранньому залізному віці, у віруваннях ранніх германців, Водан явно грав дещо іншу роль. У римських джерелах, наприклад, Водан зіставляється з Меркурієм, а не з Юпітером. Давньоримський історик Тацит у своїй Германії стверджує, що головний бог, якому поклоняються германці, це Меркурій. Йому ж вони приносять людські та інші жертви. І дійсно, певну схожість між Меркурієм та Одіном виявити нескладно, хоч і не у всіх аспектах. Обидва бога носять капелюх, обох супроводжують птахи, обидва схильні до обману. Так же, як і Меркурій, Одін подорожує між світами, опікується торгівлею, про що недвозначно говорять деякі з його прізвиськ, а також володіє різними таємними знаннями й секретами. І Меркурій, і Одін виконують роль психопомпа, супроводжують мертвих у потойбіччя. Обидва бога вирізняються красномовством. До того ж, у германських мовах четвертий день тижня, середа, день Водана, збігається саме з латинським днем Меркурія, Дієс Меркурії. Отже, мабуть, і самі германці бачили певну подібність між цими божествами. До речі, не забуваймо, що більшу частину європейської історії першим днем тижня була неділя, а не понеділок. Тому середа – це четвертий день, а не третій. Американський історик середньовіччя Майкл Енрайт взагалі вважає, що прообразом германського Водана був кельтський чи гальський Меркурій, а не римський. На його думку та думку цілого ряду інших вчених, германські та кельтські боги, яких римляни співвідносили зі своїм Меркурієм, це відповідно германський Водан та ірландський Луг, який був одним із головних кельтських божеств як на континенті, так і в Британії. Обидва бога були покровителями правителів і воїнів, обидва мали найрізноманітніші вміння і властивості, носили спис і володіли чарівними скакунами. Обидва асоціювалися з орлами і воронами. Обом ці птахи приносили вісті. Обидва могли перетворюватися на орла, обидва уявлялися як володарі мертвих. Проте, на відміну від Одіна, кельтський Луг виглядав молодо і зцілював, а не добивав і не забирав до себе поранених у бою воїнів. Таким чином, виходить, що Водан і Луг за часів формування окремих гілок індоєвропейських народів, кельтів і германців начебто були одним і тим же божеством, шляхи розвитку яких у міфологічних сюжетах з часом розійшлися. Однак багато дослідників міфології відзначають, що, скоріш за все, спочатку ще у ранніх протогерманців, як і у давніх індоєвропейців загалом, головним богом був Тіваз, який уособлював небо, небесний бог. Лінгвістичні родичі прагерманського Тіва зустрічаються у багатьох міфологіях індоєвропейських народів, зокрема давньогрецький Зевс, латинське слово Деус, просто бог, що згодом стало позначенням християнського бога. Латинське ж ім'я верховного бога Юпітер є ніщо інше, як більш раннє праіталійське сполучення Дьоус Патер – небесний батько. Теж сполучення виявляється і в давньоіндійській мові Д'яуш-Пітр – найдавніший ведійський небесний бог-отець. Цілком логічно, що і у ранніх германців Тіваз теж був верховним божеством. Тим більше, що він відомий не лише у скандинавів. У давньоверхньонімецькій мові він представлений у формі циу, у давньоанглійській тіу,
на його ім'я названо третій день тижня – Tuesday. У давньоскандинавській мові прагерманське закінчення іменників «з» у результаті процесу ротацизму, про який ми ще говоритимемо у курсі германістики, перетворилося на закінчення «р», що зображується особливою руною в текстах молодшим рунічним алфавітом. Таким чином, прагерманське ім'я «тіваз» через проміжну форму «тюр» у давньоскандинавській мові перетворилося на ім'я «тюр», відоме в українській транслітерації як «тюр». У скандинавських мовах тюру також присвячено третій день тижня. До того ж, у давньоскандинавській мові слово «тюр» широко використовується і як загальна назва, що означає «бог», будь-який бог взагалі, або у множині «боги», «тівар». Наприклад, навіть багато які імена Одіна, такі як Гертюр, Сігтюр, Валтюр, Хангатюр, Рейвертюр, Хроптатюр, Рунатюр, Фарматюр, закінчуються на тюр, що означає просто «бог чогось». Мабуть, спочатку Тів чи Тюр розглядався давніми германцями не просто як небесний бог, але як і бог війни, і, можливо, як бог-громовержець. Третій день тижня, що асоціюється з Тюром, збігається з латинським днем бога Марса – Dies Martis. І оскільки назви днів тижня були кальковані германцями саме у римлян, такий збіг явно не випадковий. Тим більше, що і Тацит у своїй Германії, говорячи про вірування свевів, згадує не лише Меркурія, а й Геркулеса і Марса, яким германці приносять у жертву тварин. Під Геркулесом, мабуть, мається на увазі Тор, а під Марсом, скоріш за все, усе той же Тюр. Очевидно, що ще у ранніх германців Тіваз користувався великою пошаною. Відлуння тих часів зустрічаються і у старшій Едді. У промовах Сігардріви перед битвою воїнам пропонується вирізати рунами на рукоятках мечів ім'я Тюра. Ім'я Тіва або його руну дійсно вирізали на зброї в доримський, римський і германський залізний вік, про що свідчать різні археологічні знахідки. І лише згодом у скандинавській міфології чомусь усе змінилося. Функцію громовержця експропріював Тор, а богом війни та й взагалі верховним божеством став Одін. У пізній скандинавській міфології Тюр хоч і є теж богом-воїном, як і всі аси, але вже грає далеко не першу роль і загалом виглядає досить невиразно. У нього майже немає власних міфологічних сюжетів. Єдина історія, в якій Тюр бере більш-менш осмислену участь, це історія про те, як аси запропонували вовку Фенріру, нібито заради забави, скувати його чарівним ланцюгом Глейпнір. Фенрір погодився за умови, що хтось із асів вкладе йому в пащу свою руку, як гарантію безпеки. Зробити це погодився Тюр, який, зверніть увагу, був єдиний із богів, хто не боявся годувати Фенріра, і хто єдиний не побоявся вкласти йому руку в пащу. Однак аси обдурили Фенріра і не стали знімати з нього ланцюг, у результаті чого розлючений вовк, як і слід було очікувати, відкусив Тюру руку, через що у скандинавській міфології Тюр постає перед нами як однорукий бог. У Скандинавії зустрічаються камені, які належать до бронзового віку, із зображеннями однорукої фігури зі зброєю, що вказує на те, що це досить давня міфологема. Не оминув можливість піддражнити Тюра стосовно відсутності руки і Локі у поемі Локасенна «Пересварка Локі», де Локі пов'язує цей сумний дефект із нездатністю Тюра помирити кого-небудь у чварі. Але Локі на цьому не зупиняється. Далі він стверджує, що спав із дружиною Тюра, і та народила від нього дитину, а той так і не поквитався із ним за цю провину. Фегіту Тюр, так вар синне кону, а конати мövет мер. Ölne penning hafer tu fesaldrehi, quan rettes wessal. У сучасному варіанті це звучало б так: що викусив терпило. Погодьтеся, дивно чути таке про Бога, який колись був верховним божеством, небесним батьком і лютим богом війни, правда? Ось мене й цікавить, як так вийшло, що спочатку таке могутнє божество у скандинавській міфології відтіснили на другий план. Що такого було в Одіні, що він заслужив у скандинавів таку високу честь?
Адже не можна сказати навіть, що Одін був добрий і справедливий бог, який дає людям захист і втіху. Ні, Одін навпаки, підступний і нещадний, і добрим його ніяк не назвеш, навіть із великою натяжкою. Що такого побачили в ньому скандинави, що дало йому змогу зійти на вершину пантеону? Якими рисами був наділений Одін, чи точніше Водан, у спільно-германський період, у доримський і римський залізний вік, які уможливили таке його кар'єрне зростання? І друге питання, яке, напевно, хвилює мене навіть більше за перше. Звідки береться ось ця складність і комплексність Одіна як божества? Яким чином у давньоскандинавському суспільстві, прямо скажімо, досить примітивному в культурному плані в порівнянні з сусідами, римлянами, кельтами, навіть іншими германцями, міг виникнути настільки потужний і глибокий міфологічний персонаж, рівних якому за глибиною в інших міфологіях не так уже й багато? Ось на ці питання ми сьогодні й шукатимемо відповіді. І я не обіцяю, що ми їх знайдемо, але спробуємо хоча б до них наблизитися. І як путівник, таку собі дорожню карту для нашої подорожі я пропоную використати імена Одіна, яких, як уже говорилося, налічується близько 200. Кожне ім'я відображає якусь частину сутності Одіна або якусь його іпостась і зберігає в собі безліч цікавих даних і міфологем. Практично за кожним із них стоять ті чи інші міфологічні сюжети, звичаї, особливості культу. Багато імен і прізвиськ цього божества перераховані в поемі «Промови Грімніра» зі Старшої Едди. У скальдичній поемі з очевидною назвою «Оденс Нövn» імена Одіна, а також у різних джерелах і сюжетах, від Старшої і Молодшої Едди до ісландських саг і скальдичної поезії. Усі ці імена можна згрупувати у кілька блоків, як за зовнішніми формальними лінгвістичними ознаками, так і за їх семантикою. А зараз хвилинка реклами. Мій добрий друг, пан Олександр, власник ковальської майстерні «Ковчег», пропонує вашій увазі вертикальний мангал. Чудова річ для відпочинку як на природі, так і у дворі власного будинку. Головною особливістю і відмінністю від звичайного класичного мангалу є те, що процес смаження відбувається на відкритому полум'ї. Температура смаження регулюється за рахунок переміщення шампуру подалі чи поближче до полум'я. Я сам багато разів вже готував і їв шашлики, приготовані на такому мангалі, тому можу підтвердити, м'ясо виходить ніжне й смачне. Великий плюс полягає у тому, що якщо ви використовуєте дрова, то не треба чекати, поки вони догорять і утворяться вуглі. Можна буквально одразу приступати до приготування. А ще у прохолодну погоду біля мангалу можна згуртуватися і погрітися, як біля вогнища. Та й просто на це видовище приємно дивитися. Це чудовий спосіб справити враження на своїх гостей. Мангал складається у транспортне положення, що дозволяє легко розмістити його у багажнику автомобіля чи відправити будь-яким перевізником. А також через цю особливість мангал не займає багато місця під час зберігання. Прибувши на місце, ви зможете легко і швидко його зібрати в робочий стан. В мангалі встановлені ось такі лотки для збору жиру. Під час смаження увесь жир стікає в них, що дає змогу розмістити мангал на чистій поверхні, на газоні чи на тротуарній плитці. Також є лоток для збору попелу. А ще є поверхня для складання дров та можливість розмістити сковорідку чи інше приладдя. Мангал виробляється з чорної листової сталі 4 мм завтовшки і пофарбований термостійкою фарбою 600 градусів. На лицьових панелях можна зробити будь-який візерунок на ваш смак, не лише орла, як у цьому випадку. Додатково можна замовити ще й спеціальну чашу з підігрівом, щоб ваш шашлик завжди залишався теплим та смачним. Усі посилання для зв'язку з Олександром, а також посилання на його групу в Фейсбуці та Ютуб канал я залишу в описі до цього відео. Якщо у вас виникло бажання придбати й собі таке диво, не вагаючись, звертайтеся безпосередньо до нього. Дякую за увагу. Тепер продовжимо. Ціла низка імен та прізвиськ характеризує Одіна як бога війни, перемоги та покровителя воїнів.
І справді, це дуже войовничий бог, який любить і сам брати участь у битвах, і розпалювати війни та чвари між людьми. Своїм обраним воїнам він дарує перемоги, допомагаючи їм порадою, навчаючи їх військовій тактиці і стратегії, військовим хитрощам, вселяючи хоробрість у їхні серця, іноді навіть дарує зброю. А ворогів обраних воїнів підводить до поразки, сіючи паніку у їхніх лавах, а часом і особисто розправляється з ними. Воїн, який втратив прихильність Одіна, неодмінно загине, іноді і безпосередньо від рук самого Одіна. Чудовий приклад, який яскраво ілюструє практично усі аспекти цієї іпостасі Одіна, наводить знаменита дослідниця скандинавської міфології Хільда Елліс Девідсон. У діяннях данів Саксон-граматик розповідає про особицю між легендарними данськими конунгами, представниками родів Скьольдунгів та Інглінгів, Харальдом Боєзубом та Сігурдом Перснем у 8 столітті. Утративши прихильність до Харальда, Одін спочатку спровокував суперечку між Харальдом і Сігурдом. При цьому він розповів Сігурду секрет бойового порядку клином. А коли нарешті між військами конунгів спалахнула битва, Одін опинився на місці візниці Харальда. І, незважаючи на те, що той благав його про ще одну перемогу і обіцяв присвятити усіх загиблих ворогів Одіну, Верховний Бог безжально зіштовхнув Харальда з колісниці і забив до смерті його ж власною палицею. Досить часто в літературі зустрічається твердження про те, що, мовляв, Одін – це не бог-воїн. Що так, він присутній на полі битви, так, дарує перемоги, так, допомагає одним і заважає іншим, але у самій битві участі не бере, безпосередньо віч-навіч з ворогами не стикається. Таку думку, наприклад, висловлює професор університету Осло Лотте Хедеагер. І з одного боку, здебільшого так і є, але з іншого боку, в джерелах періодично трапляються й винятки з цього правила. У тих же діяннях данів описується дуже показовий епізод, який відкриває нам Одіна саме як бога війни і бога воїна. Король призначив його, Одіна, ватажком своїх воїнів, після чого Одін, командуючи його військом, здобув для нього блискучу перемогу над ворогами. За виявлену в тій битві старанність, король удостоїв його першого місця серед своїх друзів, засипавши при цьому його дарами та почестями. Також незабаром після цього він сам один змусив втікати вороже військо, а потім повернувся назад, ставши і винуватцем цієї дивовижної перемоги, і вісником про неї. Усі дивувалися, як могла одна людина самотужки влаштувати таке побоїще серед такої великої кількості ворогів. У колі земному Сноррі Стурлусон також описує Одіна як великого воїна, який підкорив багато земель і не програв жодної битви. Хоча такий евгемеризований образ Одіна, як реально існуючої людини, пращура королівських династій у далекому минулому, який малює Саксон-граматик або Сноррі у сазі про інглінгів, викликає у дослідників безліч сумнівів, чи могла взагалі така інтерпретація Одіна або Водана бути у германців у германський та римський залізний вік. І чи не є це просто продуктом пізньої творчості, наприклад, самого Сноррі та інших християнських авторів. Тим не менш, не забуваємо, що Одін в образі воїна зустрічається і на археологічних знахідках, що належать до раннього, а не високого середньовіччя. На відміну, скажімо, від Тора, який бореться з хтонічними силами космосу для захисту нашого світу від руйнування, ставлення Одіна до війни має більш приземлений та наступальний, а не оборонний характер. Одін ініціює війни та змушує своїх наближених воїнів нападати не для захисту, а для того, щоб щось відібрати, щось захопити, отримати здобич. У зіткненнях, де присутній Одін, немає правих і винних, немає боротьби добра зі злом, немає справедливості проти несправедливості. Обидві сторони зіткнення просто борються за ресурси, за вплив, за владу, і кому дістанеться перемога, Одін вирішує на власний розсуд. Для нього насамперед важлива сама битва. Чому? А тому, що Одін постає перед нами ще й як бог смерті і полеглих у бою, на що вказують також і його супутники – ворони Хугін і Мунін та вовки Гері та Фрекі, тварини-санітари полів битви.
З роллю Одіна як бога смерті і полеглих у бою пов'язані міфічні оповіді про знамениту Валгалу, одного з чертогів, в якому Одін за допомогою своїх помічниць дів-войовниць Валькірій збирає обраних воїнів Ейнгеріїв, котрі загинули в бою. Термін Валькірія, давньоскандинавської Валкюр'я, походить від прагерманського Валакузьйон, де перший елемент «валаз», давньоскандинавське «валлер», означає «поранений», «полеглий у битві», а другий «кузьйон» утворений від дієслова «кеусанан» – «вибирати», якого також стосується і сучасне англійське «choose». Однак не зовсім ясною є точна семантика такого іменника. Чи означає він буквально «та, що обирає з полеглих», тобто з тих, хто вже загинув і гідний вирушити до Валгали, або мається на увазі обирає тих, хто повинен полегти в битві, тобто визначає їхню долю. У назві чертога Валгала Валгел також ми бачимо той самий елемент Валлер, а Гел означає зала, порівняйте англійське hall, тобто зала полеглих. Так що і прізвиська самого Одіна, і назва його палацу Валгали, і його помічниць Валькірій – все недвозначно говорить про нього як про бога загиблих у бою. Взагалі цей ідеалізований образ Валькірій як прекрасних дів у обладунках, що прибувають на конях на поле бою, без сумнівів є результатом поетичного переосмислення цих персонажів у Скандинавії, в германський залізний вік, епоху вікінгів та пізніші часи. У більш ранні часи у германців Валькірії явно були куди менш привабливими і набагато більш жахливими і кровожерливими істотами. Проте походження міфологем, пов'язаних із Валькіріями, не входить до тематики цього випуску. Тому докладно на них ми зупинятися сьогодні не будемо. У Валгаллі обрані Валькіріями воїни Ейнгерії щодня б'ються один з одним насмерть, після чого воскресають і бенкетують до наступного дня. Згідно з пророцтвом Вельви зі Старшої Едди, у день Рагнароку, скандинавського кінця світу і загибелі богів, Ейнгеріям випаде честь вступити у велику битву на боці асів на чолі з Одіном. Тобто Одін тут виступає як своєрідний тренер, який пантрує перспективних молодих чи не дуже молодих хлопів, щоб підготувати їх до справжнього чемпіонського турніру. Сам Одін у тій битві загине у двобою з лютим вовком Фенріром, породженням Локі. Проте син Одіна, Відар, врешті таки вб'є Фенріра, помстившись за батька. Таким чином, для бувалого бійця, який сповідував культ Одіна, загинути в бою і потрапити до Валгали, щоб згодом узяти участь у великій битві в кінці часів, було почесною і навіть бажаною долею. Смерть вдома, у ліжку від старості розглядалася як негідна справжнього воїна. І це уявлення дуже давнє, що сягає часів набагато більш ранніх, ніж епоха вікінгів. Наприклад, ще ранньосередньовічний візантійський автор VI століття Прокопій Кесарійський розповідав про звичай германського племені герулів заколювати і спалювати смертельно хворих одноплемінників або старих людей до того, як настане їх природна смерть, що, мабуть, прирівнювалося до загибелі від меча чи списа. Однак, різні дослідники також висловлюють сумнів у тому, що Валгала з усіма пов'язаними з нею сюжетами і віруваннями була спільною міфологемою для всіх германців язичницького періоду. Скоріш за все, це пізніше нововведення самих північних германців, тобто скандинавів. Жодних ознак уявлень про Валгалу і велику битву богів з хтонічними істотами у кінці часів не виявляється в інших стародавніх германців, ані в континентальній Германії, ані в англосаксонській Британії часів язичництва, ані в образотворчому мистецтві, ані в писемних пам'ятках, ані у свідченнях античних авторів. Більше Водан для них був просто богом смерті, богом загиблих воїнів, тим, хто вирішує, хто переможе в битві, а хто повинен загинути, і забирав полеглих воїнів із собою у потойбіччя. Тому, щоб заручитися його підтримкою і здобути перемогу, йому і треба було приносити рясні жертви, про що ще буде сказано. Особливу і важливу символічну роль у образі Одіна як бога смерті і полеглих грає його чарівний спис Гунгнір. Цікаво, що спис – це дешева зброя, набагато дешевша, ніж меч, наприклад.
Це зброя простого бійця, а не знатного воїна. І символом войовничого бога, бога війни, по-справжньому слід було б очікувати меч. Але Одіна чомусь озброїли списом. А вся справа у тому, що спис виконував важливу символічну функцію. Їм Одін, а мабуть і Водан, позначали тих, хто повинен полегти в бою. Практично усіх полонених воїнів також присвячували Одіну, заколюючи їх списом. Різні автори пізньої античності та раннього середньовіччя описують давньогерманський звичай перед битвою кидати у бік ворожого війська спис, як присвяту своїх ворогів Водану в обмін на його підтримку. Навіть у самій скандинавській міфології Одін кинув у бік ванів спис Гунгнір, ніби присвятивши ванів собі, як богові смерті, і розв'язавши цим війну між асами і ванами. Також Одін подорожує світом, спираючись на спис як на палицю, що ріднить його ще й з давньогрецьким богом мертвих – Аїдом, який посохом заганяє померлих у своє царство. Під деякими іменами Одін також постає перед нами як бог влади, королівської влади. Тут слово «королівський» можна застосувати з деякою натяжкою, оскільки, власне, королів у буквальному значенні стародавні скандинави не мали. Однак найбільш успішні воїни, яким дуже таланить, які користувалися великою підтримкою і мали у своєму розпорядженні великі військові дружини, ставали ярлами і конунгами, що здійснювали процеси управління і являли собою подобу королівської влади. Як зазначає Лотте Хедеагер, у скандинавській міфології Одін живе і поводиться так, як жили і поводилися типові правителі з германської військової еліти раннього середньовіччя. У Одіна є спеціальний палац – Вальгалла, де він приймає гостей і влаштовує для них бенкети. Це добре відома з археології та писемних пам'яток Велика зала – палац, яким мав володіти будь-який поважний конунг. При цьому палац Одіна за своїми розмірами та оздобленням перевершує будь-які відомі на той час земні палаци. Для Ейнгеріїв Одін влаштовує такі бенкети, з якими не зміг би зрівнятися жоден бенкет на землі. Воїнам подають м'ясо чарівного кабана Сехрімніра, і щовечора він оживає знову, а п'ють Ейнгерії відмінний мед, що нескінченно випливає з чарівної кози Хейдрун, яка стоїть посеред Вальгалли і щипає листя світового дерева – ясеня Ігдрасиль. Одін також має чарівний перстень Драупнір, що виробляє 8 таких же золотих перснів щоночі. І це дає Одіну можливість необмежено дарувати дорогоцінні персні кому завгодно. Дарування дорогих речей, особливо дорогоцінних прикрас, перснів і навіть організація бенкетів у ранньому середньовіччі були вельми важливими елементами дружинного етикету, на яких базувалися стосунки між правителем та його військом і союзниками. Не лише в давньоскандинавських, а й в інших давньогерманських поетичних творах, таких як Беовульф, наприклад, одна з найпоширеніших метафор кенінгів, яка позначає вождя чи конунга, це даритель перснів. Тобто, за багатьма зовнішніми формальними ознаками Одін виглядає як типовий конунг епохи раннього середньовіччя. Тому сьогодні в сучасних дослідженнях його часто розглядають як бога військової еліти, яка мала владу. Показовим є той факт, що у Скандинавії топонімів, пов'язаних із ім'ям Одіна, не так і багато. Як бачите, більшість із них сконцентровані у південній Швеції та частково у Данії. У Норвегії та Ісландії таких топонімів майже немає. І в археології нічого не вказує на те, що Одін був важливим богом у повсякденному житті простих селян-бондів, які обробляли землю у своїх хуторах. Прості люди у різних місцях поклонялися іншим богам, передусім Тору, однак не лише йому, і Фрейру, і багатьом іншим. А поклоніння Одіну та культ Одіна, Вальгалла – це все була прерогатива професійних воїнів, ярлів та конунгів. І саме в них цей бог отримав таку повагу, саме в них він був висунутий на вершину пантеону богів. В історичній перспективі також дуже добре видно, що міць і вплив Одіна у скандинавському пантеоні зростають разом зі збільшенням влади та впливу військових лідерів з великими дружинами. І врешті з перетворенням конунга на ключову фігуру скандинавського суспільства.
Varka Vallandi, Quihum Fulstak, Attaek Jovrum, en aldrig Sättak, Odenna Jarla, Tär i Wall Palla, en Thora Trellakun. І виходить, що влада ранньогерманського правителя базувалася не лише на особистому авторитеті конунга, а й часто на його зв'язку з Одіном. Мабуть, для володаря у скандинавському суспільстві і навіть за його межами було престижно вести свій родовід безпосередньо від Одіна. І ми бачимо, що у цьому випадку Одін сприймається як реальний історичний персонаж глибокої давнини. Я вже нещодавно казав, що у сазі про інглінгів Сноррі Стурлусон також малює Одіна як великого воїна, який підкорив безліч земель і не програв жодної битви, який жив у країні асів або в обійсті асів, десь на сході зі столицею в Асгарді, за річкою Танаїс, тобто Дон, і пізніше віддав Асгард своїм братам Віллі і Ве. А сам мігрував до Скандинавії і спершу оселився на острові Одінсей, сучасне Оденсе, а пізніше перебрався до Швеції. Таким чином, у Швеції Одін стає родоначальником цілої династії. Місцеві корінні жителі Скандинавії були так уражені перевагою Одіна в його вміннях, що з часом його самого та ще 12 інших його великих жерців стали сприймати як богів. Одін вважався родоначальником данського легендарного роду Вельсунгів і королівського роду Скьольдунгів. Ще у 16 столітті і пізніше Одін офіційно вважався одним із древніх королів Швеції. І навіть поза Скандинавією, в Англії 7 століття його вважали засновником кількох королівських династій, зокрема далеким пращуром короля Альфреда Великого. У 6 столітті готський історик Йордан у трактаті про походження та діяння гетів писав, що предком остготської династії правителів Амалів був Гапт, що відповідає давньоскандинавському Гаутр, одне з прізвиськ Одіна, що згадується в поемі «Промови Грімніра». Ба навіть перший президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон вів свій родовід від Одіна. Цікаво, що не як язичницького бога, а як історичного діяча далекого минулого малюють Одіна в основному пізні християнські автори – Сноррі Стурлусон, Саксон Граматик, Павло Диякон та інші. Що виглядає вельми підозріло, тому що з приходом християнства у германські землі з 4 по 12 століття нашої ери саме Одін, який очолював язичницький пантеон, став головним ідеологічним ворогом християнської церкви. Тому основним завданням ідеологів нової віри було позбавити Одіна його божественного статусу, змусити людей припинити сприймати його як божество. А для цього було два шляхи. З одного боку, Одіна намагалися скинути в ранг демона, прислужника диявола, ворога Христа та християнського бога. І цей підхід був особливо характерним для ранньої, найпершої хвилі християнізації Скандинавії. З іншого боку, пізніше його стали зображати просто як людину. Так, легендарного, так, хороброго героя минулого, засновника династій, але людину, а не бога. Також є думка, що Сноррі вдався до цього способу навіть не для боротьби з язичницьким божеством, а для того, щоб показати своїм побратимам-християнам, що в його захопленні скандинавською міфологією і скальдичним мистецтвом немає нічого поганого, що можна цікавитися язичницькими переказами і не порушувати при цьому доктрину церкви, оскільки Одін – це просто людина, а не бог. У 2001-2002 роках відомий мандрівник Тур Хейердал, який надто серйозно сприйняв легендарний героїчний образ Одіна, який малюється християнськими діячами, спорядив археологічну експедицію з пошуку слідів Асгарда десь на сході, біля берегів Азовського моря. Але так і не знайшов нічого такого, щоб надійно вказувало на зв'язок місцевих культур із ранньою Скандинавією, що й не дивно. Насправді, не варто сприймати твір Сноррі як справжній історіографічний твір. По-перше, у сазі про інглінгів він скоріше творить легендарну історію Скандинавії та створює міфічну географію відомого світу, а не фіксує чи відновлює реальні історичні місця і події.
По-друге, уявлення про те, що назва скандинавських богів Есер, аси, якось пов'язана з Азією, ґрунтується на хибній народній етимології, яку Сноррі, можливо, навіть використовує навмисно, з художньою метою. Есер – це просто форма множини слова ас. Походить це слово від прагерманської форми ансуз, що означає просто бог, божество, і до Азії не має жодного стосунку. Звичайно, Тур Хейердал був не єдиним і далеко не першим, хто сприйняв азіатське минуле Одіна за щиру правду. Легенда про походження скандинавських богів із просторів Азії стала всерйоз розглядатися ще з 17 століття. Наприклад, норвезький священик та історик Йонас Рамус у трактаті Норі Регнум «Правління Нора» та історико-географічному трактаті намагався довести, що грецький Одіссей та Одін – це одна особа. На його думку, коли Одіссей залишив Трою, що знаходилася в Малій Азії, він зрештою доплив до Норвегії, де став родоначальником династії ярлів Ладе. Зокрема, під цю ідею підводилася етимологічна гіпотеза, заснована на історії про Одіссея та циклопа Поліфема. Адже цьому циклопу Одіссей представився як «ніхто», що давньогрецькою мовою звучить як «утис». На думку Рамуса, насправді це не «ніхто», а дитяче прізвисько Одіссея, утворене від слова «ус» – «вухо», тобто «вухатий». І коли Одіссей у Норвегії для конспірації представився цим прізвиськом «утис», місцеві жителі спотворили його як «утен», і в результаті виникло ім'я Одін. Особливу популярність у науковій та навколонауковій літературі теорія азіатського походження Одіна набула у 18 та першій половині 19 століття, коли було видано безліч робіт, у яких автори намагалися пов'язати Одіна та інших асів зі скіфами та іншими кочовими азіатськими народами. Спроби побачити та обґрунтувати зв'язок з Азією часом призводили навіть до відвертих курйозів. Відомий англійський лікар, мандрівник і дослідник Індії 18 століття Едвард Айвс вказував на звичай жителів стародавнього Цейлону використовувати для пиття черепа людей і проводив паралель з нібито аналогічним звичаєм у древніх скандинавів, пояснюючи це тим, що, мовляв, в Європу цю особливість принесли західні скіфи, яких згадує Геродот. Перекладач твору Геродота 18 століття Вільям Беллоу також посилається на латинський переклад поеми «Кракумал», тобто передсмертної пісні Рагнара Лодброка, в якій нібито сказано, що скандинавські воїни використовували черепи як чаші для пиття. І в цьому він бачить зв'язок скіфів зі скандинавами. Проблема лише в тому, що уявлення про звичай вікінгів пити з черепів ґрунтується на неправильному перекладі. В оригінальному тексті давньоскандинавською мовою використовується «кенінг», тобто поетична метафора «орбюгвизом хауса», що означає дослівно «з вигнутої деревини черепів». Кенінг «вигнута деревина черепів» означає просто «ріг». Скандинави пили з рогів, а не з ніяких черепів. У другій половині 18-го і першій половині 19-го століття, коли стараннями знаменитого санскритолога Вільяма Джонса Європа заново перевідкрила для себе культури народів Азії, також народилася ідея й про те, що Одін з Азії приніс до Скандинавії буддизм, який згодом спотворився і перетворився на скандинавську язичницьку релігію. А пророцтво Вельви – це точно одна зі спотворених буддійських пісень. У 1857 році був виданий цілий науковий трактат «Сліди буддизму в дохристиянській Норвегії». Цієї ж ідеї дотримувалися навіть такі найвпливовіші світила науки свого часу, як сам Вільям Джонс і Расмус Раск. Але врешті ніякі зв'язки Скандинавії зі Сходом та Азією так і не отримали гідного наукового обґрунтування. І сьогодні ми розуміємо, що до легенди про азіатське походження Одіна як реальної людини треба ставитися критично. До речі, ще у 19 столітті дехто припускав, що прообразом Одіна у версії Сноррі був понтійський цар Мітрідат Євпатор, якого у 66-му році до нашої ери римські війська на чолі з Помпеєм змусили втекти до Колхіди. Зрозуміло, що Мітрідат у Скандинавії ніколи не був,
Але легенда про те, як східного царя римські війська змусили покинути своє царство на берегах східного Причорномор'я, можливо, лягла в основу легенди, яку розповідає Сноррі. Цієї точки зору дотримуються і деякі сучасні вчені. Отже, евгемеризація Одіна, тобто уявлення про нього як про стародавнього, легендарного батька-засновника, є характерною рисою пізньої творчості християнських авторів. І навпаки, що далі ми заглиблюємося в минуле, що більш ранні джерела ми розглядаємо, то постать Водана стає все менш персоніфікованою і все більш абстрактною. Очевидно, що у найдавніші часи поширення культу Водана бог смерті й полеглих ввижався людям просто як абстрактна постать, що уособлює стихію битви, стихію вбивства в бою, стихію загибелі в битві, стихію бойового екстазу, але у жодному разі не як реальна людина. Цікаву поживу для роздумів тут знову підкидає лінгвістика. У письмових джерелах згадується ціла низка складних імен Одіна, другим структурним елементом яких є «father», що зазвичай перекладають як «батько», «отець». Найвідоміше з таких імен – «Allfather» – «всеотець». Це не означає, що Одін у буквальному значенні є батьком взагалі усіх у скандинавській міфології. Ні, це ім'я натякає на його посаду голови скандинавського пантеону. Відомий американський скандинавіст Джон Ліндоу спеціально зазначає, що на таке положення Одіна недвозначно вказує і Сноррі Стурлусон у видінні Гюльві в «Молодшій Едді» і укладач Королівського кодексу Старшої Едди, який спеціально організував поеми про богів так, що поеми про Одіна в ньому йдуть першими. Але не все так просто. Навряд чи Одіна однаково шанували скрізь. Той же Адам Бременський в 11 столітті описує храм у Старій Упсалі, де стояли статуї трьох богів – Одіна, Тора і Фрейра. Проте на головному місці стояв Тор, а Одін із Фрейром з двох боків від нього. З іншого боку, це могло також і означати, що саме тут більше шанували і поклонялися Тору, як і в інших місцях поклонялися, скажімо, Фреї чи Уллю. Але кого ці люди розглядали як голову пантеону, і чи взагалі ставили вони таке питання, невідомо. Том Хеллерс із Бергенського університету акцентує увагу на тому, що дуже ймовірно, що в різних місцях, у різний час, у різних людей було різне уявлення про Одіна. Були, так би мовити, різні концепції Одіна, які, скоріш за все, конкурували і змішувалися між собою. І це питання досить погано вивчене у науковій літературі. Поки що нам доводиться брати до уваги якийсь усереднений образ Одіна, який можна отримати з наявних джерел. Але й це ще не все. Сама форма «father» у таких іменах виглядає досить дивно. Адже слово «батько», «отець» давньоскандинавською було «father», а не «father». Звідки ж тоді взялася така незвичайна форма? Ну, перше, що впадає у вічі, це відкритий «о», там, де має бути «а». Така зміна кореневого голосного натякає нам на лабіальну перегласовку, яка вказує на те, що в цій формі наприкінці спочатку стояв голосний заднього ряду «у» – «падур». Лабіальна перегласовка, один із проявів умлауту, полягає в тому, що під впливом голосного заднього ряду, який йде слідом, кореневий голосний зміщується назад, при цьому огублюється і перетворюється на відкритий «о». Наслідки лабіальної перегласовки добре видно у відмінюванні іменника «father» – «батько» у давньоскандинавській мові. Родовий відмінок кого-чого «батька» – «фодур», давальний відмінок кому-чому «батькові» – «фодур» або «федер», знахідний відмінок кого-що «батька» – «фодур». Тобто в непрямих відмінках змінюється голосний у закінченні, змінюється і кореневий голосний під впливом умлауту. Так що, форма «фодер» – це просто спотворена форма якогось непрямого відмінка, а «allfather» тоді перекладається як? Кого-чого всеотця? Чи кому-чому всеотцю? Погодьтеся, це було б дивно. Та й навряд чи непряма форма раптом почала вживатися у ролі форми називного відмінка, коли вже існує слово «father». Вперше можливий шлях до вирішення цього питання виявив у 1984 році лінгвіст Патрік Генрі Холліфілд.
Він порівняв давньоскандинавський структурний елемент «father» з аналогічним структурним елементом у давньогрецькій мові «патор», який також зустрічається в таких складних словах, як «апатор» або «еупатор». І тут ми знову бачимо, що другий голосний у цьому елементі – голосний заднього ряду «о», тоді як слово «батько» по-давньогрецьки буде «патер» з голосним переднього ряду «е». І Холліфілд зробив цілком логічний висновок, що в давньогрецькій мові елемент «патор» стосується слова «патер», так само як у давньоскандинавській реконструйована форма «фадур» стосується слова «фадир». І так, кінцеве «у» в «фадур» у давньоскандинавській мові закономірно викликає лабіальну перегласовку, що цілком могло дати вже засвідчену форму «father». Сам Холліфілд на цьому місці і зупинився, не помітивши семантичного аспекту цього питання. І його ідею надалі розвинув шведський філолог Матіас Страндберг. Саме він вже звернув увагу на те, що у давньогрецькій мові здебільшого слова з елементом «патор» вживаються як екзоцентричні, посесивно-метонімічні складні слова. Страшний термін, який треба тут пояснити. Дивіться, коли ми в українській мові характеризуємо когось, вибачте, як лінива срака, чи маємо ми на увазі буквально п'яту точку як частину тіла? Ні, ми маємо на увазі людину, яка має дупу, яку їй складно підняти з дивану. Тобто обидва елементи тут стосуються якогось третього елемента, який у самому слові чи словосполученні не називається, а саме до людини, одночасно ледачої і такої, що має дупу. Такі сполучення в лінгвістиці називаються екзоцентричними, а слова, утворені за таким принципом, посесивно-метонімічними, оскільки вони засновані на метонімії і мають присвійне забарвлення, англійське possessive, тобто буквально означають «дехто, хто має щось». За аналогічним принципом в українській мові утворено й багато інших сполучень – золоті руки, тямуща голова, солов'їний голос і так далі. Таким чином, і давньогрецькі слова «апатор» та «еупатор» найчастіше вживаються як екзоцентричні складні слова. Той, хто не має батька, безбатченко, і той, хто має шляхетного батька, тобто шляхетний за походженням. Далі Страндберг припустив, що якщо паралель між давньогрецькою і давньоскандинавською напрошується сама собою, то слова з формою «father» теж повинні бути екзоцентричними, а саме той, хто має якогось батька. У результаті, на його думку, найбільш правдоподобна версія первинного змісту імені All-Father – це не всеотець, а той, хто має великого батька, або породжений великим батьком. Про батька Одіна, Бора, відомо дуже небагато, але батько Бора і дід Одіна, Бурі, в молодшій Едді дійсно описується так. Він був вродливий, високий і могутній. До того ж, космічна корова Аудумла цілих 3 дні вилизувала його зі солоного каміння, покритого інеєм. Тож можна припустити, що й Бор, батько Одіна, теж був високий і могутній, що обґрунтовує ім'я Одіна, All-Father, як породжений великим батьком. Страндберг доходить висновку, що з усіх імен Одіна, котрі закінчуються на «Father», All-Father є найдавнішим. Просто згодом присвійний екзоцентричний зміст цієї форми став забуватися, і «Father» стали сприймати просто як батько, і все. Тобто вже в епоху вікінгів під впливом так званої народної етимології слово «All-Father» скандинави вже сприймали просто як «всеотець», хоча раніше він мав інший зміст. Це відкрило простір для утворення інших імен, які закінчуються на «Father». Такі імена, наприклад, як Herjansfather і Walsfather, явно є вже досить пізніми утвореннями без будь-якої присвійної конотації. Але два давніших імені – Sigfather і Walfather – для нашої розповіді становлять особливий інтерес. Так, зазвичай їх перекладають як «отець битви» чи «отець перемоги» і «отець полеглих». Але Страндберг стверджує, що вони, скоріш за все, сягають ще того часу, коли присвійний зміст форми «Father» ще не забувся, і в них змішалися два різні значення. «Отець битви» та «отець полеглих» – це трохи пізніші переосмислення цих слів. Якщо ж розглядати їх як екзоцентричні терміни, то виходить, що «Sigfather» означає «той, хто має батька битву»,
тобто породжений битвою, або той, хто народжується в битві. А Wallfather – той, хто має батька поле битви, тобто породжений полем битви, або той, хто народжується на полі битви. Waller у давньоскандинавській вживалося не лише як прикметник, полеглий в бою, але і як іменник – поле битви, поле полеглих у бою. І ось тепер повернімося до самого початку, коли ми говорили про те, що чим далі ми заглиблюємося в минуле, тим менш персоніфікованим і більш абстрактним стає фігура Одіна, або Водана. Водан був просто уособленням стихії битви. За уявленнями древніх германців, він і сам з'являвся на полі битви, і сам же й був уособленням битви. А акт битви, сама битва як стихія, і була одночасно Воданом. І в цьому контексті імена «той, хто народжується в битві» і «той, хто народжується на полі битви» якнайкраще доповнюють та ілюструють цю ідею вже з лінгвістичного боку. Ще одна з головних іпостасей верховного скандинавського бога, з якою асоціюється низка відповідних імен, це Одін як бог екстатичних станів, люті й поезії. Так, усі ці явища у скандинавській культурній свідомості були тісно взаємопов'язані. Бойовий транс, в який впадає воїн під час битви, лють, з якою він кидається в бій, релігійно-містичний екстаз та сп'яніння, необхідні віщуну для здійснення пророцтва, стан натхнення та абсолютної спонтанності, в якому поет-скальд складає віси. Усе це для скандинавів прояви одного стану свідомості, в якому перебуває людина в момент пікових емоційних переживань. «Водан ідест фурор» – «Водан, тобто лють», говорить нам Адам Бременський. Та й саме ім'я Оден також, мабуть, вказує на це. На сьогоднішній день найбільш обґрунтована етимологія імені Одін, яка мало в кого викликає сумніви, зводить це ім'я до праіндоєвропейського кореня «ват», який позначає той чи інший екстатичний стан – збуджений, натхненний, навіжений, лютий тощо. Від цього кореня походить прагерманський прикметник «водаз», власне, з тим самим значенням. Спочатку прикметник також субстантивувався і перетворився на іменник «водаз» зі значенням лють, збудження, натхнення, навіженість. У західногерманській підгрупі це слово дало такі варіанти, як давньоанглійське «wod» – божевільний, скажений, розлючений, від якого походить сучасне англійське слово «wood», або давньоверхньонімецьке слово «wut», яке в сучасній німецькій дало іменник «wut» – гнів, лють, безумство. У східногерманській групі, а саме в готській мові, це слово теж відоме у формі «wods» – одержимий дияволом, у чому простежується вже вплив християнства. А в північногерманській групі, у давньоскандинавській мові, знову ж таки, все з тим самим ротацизмом у прагерманському закінченні, слово «водаз» перетворилося на «одер» – навіжений, лютий, натхненний. Також у давньоскандинавській є й інше слово «одер» – іменник, що означає розум, душа, пісня, поезія, натхнення. Утворений він від того ж праіндоєвропейського кореня «ват», тільки через іншу прагерманську форму – «водуз». Від цієї форми утворено і давньоанглійське слово «воth» – пісня, звук. Трохи пізніший варіант форми «водуз» праскандинавською мовою засвідчений у рунічному написі на камені з Туне, Норвегія, що сягає 5 століття. Там згадується ім'я людини у формі давального відмінка – «водуріда». І знову ми бачимо той самий ротацизм. У прагерманській мові від слова «водаз» утворено і ім'я Одіна – «воданаз», у якого також, мабуть, був і другий варіант – «водіназ». Трохи пізнішу форму цього слова «водан» без суфікса із закінченням «аз» ми знаходимо, наприклад, на одній із нордендорфських фібул 6 століття у вигляді напису старшим рунічним алфавітом. А далі від цих форм вже у давньогерманських мовах пішли такі імена, як Воден, Веда, Водан, Вотан, ну і Оден в давньоскандинавській. Практично в усіх давньогерманських та сучасних германських мовах цьому богу присвячений четвертий день тижня – середа. Навіть у німецькій, де під впливом християнства досить рано початкова назва була замінена на «мітвох», тобто середина тижня,
досить довго вживалася й альтернативна назва – Wodenstag. Якщо ж ширше поглянути на загальну індоєвропейську картину, можна помітити, що з того ж праіндоєвропейського кореня «wat» походить латинське слово «vates» – провидець, пророк, поет. У кельтських мовах через пракельтську форму «vatis» з'явилося слово «fath» – провидець, пророк у давньоірландській, а також гальське «uatis» з тим самим значенням. Від давньоірландського «fath» походить і сучасне ірландське слово «fai» – віщун, пророк, знахар, мудрець, що вкотре вказує на певний зв'язок між екстатичними станами та контактом із потойбічним світом, поезією та мудрістю. У різний час були спроби й по-іншому етимологізувати ім'я Одіна, наприклад, від іншого праіндоєвропейського кореня «we», який означає «дути», що, зокрема, ріднило б це ім'я, наприклад, з нашими словами «віяти», «вітер», англійським «wind», латинським «ventus» або санскритським «вата». Таким чином, припускалося, що з самого початку Одін взагалі був не бог, а дух або демон, вітряний, мінливий. Зверніть увагу, що навіть в українській мові такі слова, як дух, духовний, надихати, пов'язані з поняттями дихати, дихнути, російським воздух, що семантично близько до віяти, вітер, повітря. Тут же виникає спокуса зв'язати Водана ще й з індуїстським божеством повітря та вітру Ваю, який також іноді іменується Вата. До того ж, як мінімум з 10 століття у народному фольклорі різних германських народів Водан є ватажком так званого дикого полювання, дикого гону або полювання Одіна. Це явище має вигляд орди примарних вершників, яка несеться по небу під час грозової вітряної погоди разом зі зграєю псів, і які забирають із собою людей, що зустрічаються їм на шляху. У різних місцях цей міф зазнав найрізноманітніших змін та модифікацій. Десь це просто орава мерців, десь зграя псів без будь-яких вершників, наприклад, псів Архангела Гавриїла. Десь їх очолює не Водан, а король ельфів, король Артур чи інший персонаж. Данський вчений-філолог та історик першої половини ХХ століття Гудмунд Чутте також згадував, що принаймні у 19 столітті десь у Німеччині ще було повір'я, що примарний гін очолює грозовий або штормовий велетень на ім'я Воде, що знову натякає нам на зв'язок цього повір'я із Воданом і з вітром. І багато фахівців вважають, що, незважаючи на те, що про дике полювання нам відомо із досить пізніх джерел, найдавніші з яких навіть не згадують у дикого гону жодного ватажка, сама ця міфологема досить давня і існувала дуже довго. Але в процесі вона багато разів трансформувалася і видозмінювалася у народній творчості. Є версія, що спочатку це були і не мерці ніякі зовсім, а череда примарних коней. Таким чином, Одін і його кінь Слейпнір, на якому він подорожує між світами, спочатку були однією істотою, і лише згодом Водан персоніфікувався як вершник цього коня. Анатолій Симонович Ліберман вважає, що спершу гін Одіна був просто натовпом диких польованців, що несуться по небу, а вже потім у ньому виокремився Водан як персоніфікований їхній ватажок. Тим не менш, основна точка зору, що висловлюється зараз у науковій літературі з цього питання, полягає в тому, що явище дикого полювання у ранніх германців у римському і германському залізному віці було пов'язане з богом смерті, функцію якого взяв на себе Водан. І саме в цьому образі, як бог смерті, який тягне за собою у потойбіччя людей, живих, мертвих, полеглих у бою, він і був відомий на території розселення ранніх германців і в Західній і Центральній Європі, і в англосаксонській Британії. А далі, вже в епоху великого переселення народів і пізніше в епоху вікінгів, саме у Скандинавії цей міф зазнав подальшого розвитку і дав нам Одіна з його Валгалою, воїнами Ейнгеріями та пророцтвом про Рагнарок. Однак, чи пов'язане його ім'я з індоєвропейським коренем «ве» – невідомо. Автори ранніх філологічних робіт 19-го, початку 20-го століття, мабуть, вважали, що і скандинавське слово «одер» – душа, поезія, натхнення, від якого вони виводили ім'я Одіна,
І слова вітер, вата і тому подібні походять від якогось спільного праіндоєвропейського кореня. Але сьогодні ми вже розуміємо, що це не так. Від якого із двох коренів походить ім'я Водан, суто лінгвістичними методами визначити складно, і треба підключати інші джерела з інших дисциплін. Поки що, мабуть, перша етимологія все ж таки володіє і більшою пояснювальною силою, і лінгвістично більш пропрацьована, і спирається на більшу кількість відомостей про міфологію і культ Одіна з письмових пам'яток і даних археології, що дійшли до нас. Тому вона все ж таки виглядає дещо кращою і обґрунтованішою. Наприклад, слово «воданаз» утворене від слова «водаз» за допомогою суфікса «на», що додається до основи «вода». Це рефлекс стародавнього праіндоєвропейського суфікса прикметників «но». В українській мові, наприклад, цей суфікс теж зберігся і використовується у формах прикметників, власне, слов'янського походження. Повний – повен, зелений – зелен і так далі. У прагерманській «о» перейшло в «а» в результаті германського пересуву голосних, про який ми також говоритимемо у курсі германістики. І стало «на». А в пізніших давньогерманських мовах цей суфікс помітний лише як звук «н». Цікаво, що коли такий суфікс використовується в утворенні імен богів, то, як правило, він вказує і на персоніфікацію якогось явища, і на приборкування його. Наприклад, у латинському імені бога Нептуна «Нептунус» використаний той самий суфікс, і при цьому Нептун і сам уособлює водну морську стихію, є її персоніфікацією, і водночас приборкує цю стихію. Таким чином, бог на ім'я Воданаз, очевидно, сам є і персоніфікацією, втіленням екстатичного стану, і одночасно приборкує цей стан. Може за своїм бажанням насилати його на інших, викликаючи бойовий транс у воїнів або поетичний екстаз у поетів, або позбавляти цього стану, сковуючи серця бійців і віднімаючи у поетів натхнення. Однак, коли йдеться не про богів, а про більш приземлені речі, суфікс «на» найчастіше виступає як так званий фюрер-суфікс, тобто суфікс, що вказує на ватажка, лідера чогось або когось. Наприклад, давньоскандинавське слово «thьодан» або давньоанглійське «theoden» від прагерманського «theodanaz» – вождь, народний ватажок, утворене за допомогою того ж суфікса від слова «theodo» – народ, плем'я, тобто ватажок народу, ватажок племені. Так само і одне із засвідчених імен Одіна – Хер'ян, утворено від слова «хер» – воїнство, тобто ватажок воїнств. Тому, якщо слово «водаз» розглядати не лише як абстрактний іменник, лють, збудження, натхнення, навіженість, але й як збірний іменник, група, натовп охоплених люттю, безумством людей, що для прагерманської мови можливо, то «воданаз» тоді виходить ще й ватажок охопленого бойовою люттю, екстазом натовпу. І тоді стає зрозумілою і поява Водана як ватажка дикого полювання, без залучення сторонньої альтернативної етимології. Тобто перша гіпотеза пояснює усі ці сторони древнього Водана, і як персоніфікації екстатичних станів, бойової люті, і як повелителя цих станів, і як ватажка дикого гону. За однією з сучасних версій цієї гіпотези, яка загалом ніяк не скасовує вищесказане, найбільш архаїчною вважається форма «водуназ». У протогерманській мові, що є проміжною перехідною стадією між праіндоєвропейською та прагерманською, яка англійською зветься pre-proto-Germanic, ця форма реконструюється як «ватунос». Релігієзнавець та філолог зі Стокгольмського університету Пітер Джексон Рова зближує це ім'я з ім'ям індійського бога Варуни. Ну, хоч з погляду лінгвістики таке зіставлення не дуже правомірне, слід сказати, що Водана справді дуже часто в літературі асоціюють саме з Варуною. Але далека спорідненість германських та інших індоєвропейських божеств не є предметом нашої сьогоднішньої бесіди, тому цього питання ми торкаємося лише побіжно. Цікаву, хоч і на мою особисту думку вельми дивну в лінгвістичному плані гіпотезу висунув професор Санкт-Петербурзького державного університету Юрій Олександрович Клейнер. Він спробував і ім'я Одіна, і самого Одіна, як бога смерті, зблизити не з римським Меркурієм, а з грецьким богом потойбіччя – Аїдом.
Він припустив, що давньогрецька форма імені Аїда – Аїдес виникла в результаті перерозкладу основи і випадіння початкового кореневого приголосного, і що їй передувала інша форма – Афідес, яку він далі зближує з прагерманським коренем «вод», котрий він шляхом різних маніпуляцій далі зближує з іншим прагерманським коренем «вит» – «знати» та російським «відать» чи українським «відати». Таким чином, Юрій Клейнер реконструює спільний пракорінь «від», і виходить, що ім'я і Одіна, і Аїда означає «той, хто знає», «відає секрети», «має таємні знання». Також між Одіном та Аїдом він знаходить і інші спільні риси у міфології. Коли йдеться про вчених, а не якихось шизів та фриків, я у своїх відео зазвичай намагаюся тримати власну думку при собі. Але у цьому випадку все-таки скажу дещо. Мені здається, що в цій гіпотезі професор надто вільно поводиться з лінгвістичним матеріалом, утворюючи довгий ланцюг умоглядних припущень, кожна ланка якого залежить одна від одної, але при цьому немає фактичного підтвердження. Припущення, безумовно, свіже і цікаве, але в мене не викликає якоїсь довіри. Як саме він будує свою гіпотезу, ви можете прочитати, знайшовши статтю за посиланням на екрані. Я не буду докладно на ній зупинятися. Цікавий факт. У скандинавській міфології також присутні ніби етимологічні двійники Одіна та його дружини Фрігг. Це інша пара богів – Од та Фрея. Од, давньоскандинавською Одер, згадується у старшій Едді у пророцтві Вельви і пісні про Гюндлю, а також у молодшій Едді у видінні Гюльві. Проте, по суті, інформації про нього дуже мало. Неважко помітити, що імена Одер та Оден мають однаковий корінь, на що вказував і Ян де Фріс, і низка інших дослідників. А оскільки що таке Одер ми знаємо точно, то й походження імені Одіна також отримує ще одне підтвердження. Цікаво також, що в молодшій Едді Од, подібно до Одіна, у своїх мандрівках часто і надовго покидає свій дім. До того ж, і дружина Одіна, Фрігг, явно і етимологічно, і міфологічно близька до скандинавського варіанту Венери, богині Фрейї з роду ванів. Близька настільки, що, наприклад, шведський вчений Хуго Юнгнер, спираючись на дослідження топонімів, які стосуються Фрігг і Фрейї, дійшов висновку, що на ранньому етапі у скандинавській міфології Фрігг та Фрейя були однією й тією ж фігурою, яка лише пізніше розділилася і стала двома окремими богинями. Чому так сталося? Є припущення, що у ранній германській міфології Фрігг Фрейя спочатку була одружена з Тівом, тобто Тюром, як верховним індоєвропейським божеством. Звідси і досить дивне ім'я, якщо не сказати титул Фрейї, яке буквально означає «пані». Але згодом, коли Одін у Скандинавії витіснив Тюра з місця верховного бога, почалася плутанина. З одного боку, люди ще пам'ятали, що Фрігг Фрейя повинна бути дружиною голови пантеону, а з іншого боку, всі знали, що її чоловіком він не є. У результаті все перемішалося. У Одіна з'явилася дружина Фрігг, дубль Фрейї, а у Фрейї з'явився чоловік, ім'я якого ніби натякає на верховного бога, але це вже і не Тів чи Тюр. Хоча, наприклад, Кріс Кершоу у знаменитій монографії зазначає, що давньоісландською мовою Сноррі називає Фрейю Одсмер, тобто Діва Ода, що авторами зазвичай тлумачиться як дружина. Але це зовсім не факт, враховуючи досить сумнівну репутацію Фрейї у плані сексуальної поведінки. А ісландський скальд Ейнар Скуласон дає їй взагалі цікаве визначення – Одсбедвинну, дослівно «постільна подруга Ода». Так що Мортенсен, ймовірно, трохи помиляється в оцінці можливих стосунків між Фрігг Фрейєю та Тівом. Тут треба зважати ще й на те, що до нас дійшли міфи вже в досить пізньому варіанті, який є продуктом тривалого розвитку і змішання різних вірувань у межах Скандинавії. Плюс той варіант, який ми маємо, скоріш за все був аж ніяк не єдиним. І зовсім не факт, що він був поширений у всій Скандинавії. Немає нічого дивного в тому, що Оду десь могли поклонятися як Одіну, а Фрігг як Фрейї, і не проводити цього розмежування.
Ми ж сьогодні можемо лише робити висновки на основі того, що нам відомо. Таким чином, ім'я Одіна так чи інакше, скоріш за все, якось пов'язане одночасно з люттю, шаленством, містичним екстазом та поезією. З тим, як Одін набув поетичного дару, пов'язаний один із найяскравіших міфологічних сюжетів, який розкриває нам Сноррі Стурлусон у «Молодшій Едді». Після того, як війна між асами і ванами була закінчена, на знак укладання миру боги поплювали в чашу, змішали у ній слину і створили певну наймудрішу у світі людину на ім'я Квасір, який подорожував світом і ділився своєю мудрістю з людьми. Однак врешті він був убитий двома злими карликами на ім'я Ф'ялар і Галар, які з його крові, змішаної з бджолиним медом, створили мед поезії, що наділяє людей поетичним даром і мудрістю. Вони розлили цей мед у 3 жбани – Одрерір, Сон та Бодн. Причому назва першого жбану – Одрерір – також вживається і як назва меду поезії в цілому, і має при цьому той же корінь «оз», що і в імені Оден. Пізніше все ті ж карлики вбили велетня, а точніше Йотуна Гіллінга, через що їм довелося віддати мед поезії його синові, Йотуну Суттунгу, як виру, тобто викуп за вбивство. А той сховав дорогоцінний напій глибоко у скелі. І тут уже на арену ступає сам Одін. Бажаючи випити мед Одрерір, щоб знайти мудрість і дар поетичного слова, він здійснює цілу багатоходову операцію. Йотун Сутунг, господар меду, мав брата на ім'я Баугі. Спочатку Одін з'явився на полі, де працювало 9 рабів Баугі. Він запропонував заточити їхні коси, і точило було таким ідеальним, що усі захотіли його купити. Тоді Одін підкинув точило в небо, і у спробі його зловити усі раби перевбивали один одного. Одін під ім'ям Белверкер, тобто злодій, лиходій, запропонував Баугі, який втратив рабів, виконати всю роботу за ковток меду. І хоч той і погодився, Сутунг не прийняв їх договору і відмовився надати Одіну мед. Тоді Белверкер дав Баугі бурав і змусив його пробурити отвір у скелі, після чого, обернувшись змією, проникнув у отвір і зустрівся з дочкою Сутунга – Гунльод. Щоб досягти своєї мети, Одін провів з нею 3 бурхливі ночі, і лише тоді Гунльод дозволила Одінові зробити 3 ковтки із 3 жбанів, по одному за кожну ніч. Скориставшись нагодою, Одін у 3 ковтки осушив усі 3 жбани, вибрався зі скелі і, перетворившись на орла, полетів до Асгарда, обителі асів, де виплюнув мед у чашу і віддав асам і тим людям, що мають талант до поезії. Але найцікавіше у цьому міфі полягає в тому, що поки Одін поспіхом летів до Асгарда, йому не вдалося втримати весь мед у дзьобі. Частину його він проковтнув. А далі цей мед витік у орла з протилежного боку, звідки нічого доброго зазвичай не витікає. Таким чином, ті, хто напився меду із заднього проходу Одіна, стають поганими поетами, як би ми зараз сказали, віршомазами, нікчемними поетами. А ті, хто випив із чаші, куди орел виплюнув мед із дзьоба, це талановиті та обдаровані поети. Зверніть увагу, що мед, тобто напій, який дарує стан сп'яніння, і поетичний дар, а також мудрість у скандинавській міфології тісно пов'язані. Вміння складати добрі вірші скандинавами цінувалося не менше, ніж військові навички і звитяга, оскільки вважалося, що і воїн, і поет під час битви або під час складання віршів впадають у стан шаленства, сп'яніння, і божеством, яке уособлює цей стан, був Одін. З екстатичними станами крайньої бойової люті також пов'язаний і феномен берсерків, які, за словами Сноррі Стурлусона, йшли в бій без кольчуг, були сильні, як ведмеді, від люті, яка переповняла їх, гризли свої щити і були несприйнятливі ані до дії вогню, ані до ураження холодною зброєю. Так, достовірність таких переказів і реальна бойова цінність берсерків у багатьох викликає сумнів. Але постать безстрашного берсерка, сп'янілого від бойового екстазу, все ж таки є невід'ємною частиною і скандинавських саг, і уявлень про культ Одіна. Берсерків поважали і, мабуть, вважали своєрідними святими у язичницькому розумінні, тобто вже присвяченими Одінові.
Іноді берсерки виконували функцію охоронців, ярлів та конунгів. Ознаки появи у германців особливої спільноти воїнів, які поклоняються богу війни, які впадають у шалену лють і б'ються без обладунків, спостерігаються задовго до епохи вікінгів. Свідчення про подібні спільноти в германських племенах хаттів, харіїв та герулів залишили нам Тацит і Прокопій Кесарійський. Закриті братства безстрашних бійців, які жили ізольовано у спеціальних укріплених поселеннях і присвятили все своє життя війні, відомі й у епоху вікінгів. Шаленство берсерків під час битви, мабуть, справляло таке потужне враження, що породило навіть легенди про їхню здатність у буквальному сенсі перетворюватися на ведмедів чи інших хижих тварин. У цілому ж у германському суспільстві здатність шалено і самозабутньо битися в бою, входячи у стан абсолютної рішучості, для професійного воїна або вождя саме по собі було цінністю і чеснотою, оскільки від уміння входити в такий стан часто залежало виживання не лише самого вождя, а й усіх його підопічних. Не дивно, що Одін, як бог бойового трансу, став особливо шануватися саме всередині військових дружин. На одній із бронзових декоративних пластинок із Торслунди зображено танцюючого Водана з мечем на поясі та 2 списами в руках. Поруч із ним стоїть постать із вовчою головою. Однак це не вовк Фенрір, як може здатися на перший погляд. У фігури людські руки та ноги, на поясі меч, а в руці спис. Вважається, що це зображення одного з Ульфхеднар, легендарних воїнів-вовків, аналогічних берсеркам. У своїй відомій монографії Кріс Кершоу наводить таку інтерпретацію цього зображення. Одін у танці входить у бойовий транс і вводить у цей стан інших, відданих йому воїнів. Також кілька інших імен вказують на сутність Одіна як бога знання та мудрості. Знання і мудрість становлять для Одіна якусь особливу цінність. Він завжди стурбований їх пошуком, намагається отримувати різні відомості звідки тільки можна, сидячи на своєму троні або скелі Хліф-Скіалв у палаці Вала-Скіалв, звідки він прозріває усі 9 світів, отримуючи інформацію від своїх супутників-воронів Хугіна та Муніна, від велетня Вафтрудніра, від богині Хель та від голови велетня Міміра, подорожуючи світами в образі бородатого старця і прислухаючись, що де скажуть, а також здійснюючи різні подвиги. Одін хоче знати все – минуле, теперішнє та майбутнє. Він дуже дорожить воронами, Хугіном і Муніном, імена яких, як ми пам'ятаємо, означають «той, що мислить» і «той, що пам'ятає». Хоча відомий скандинавіст Альберт Моріс Стертеванд ставить під сумнів другу інтерпретацію і досить обґрунтовано показує, що воронів скоріше звуть «той, що мислить» і «той, що розуміє», або навіть «той, що осягає», «проникливий». І, зважаючи на вище сказане, з наступної цитати легко відчути, якою цінною для Одіна є здатність мислити, розуміти, осягати, проникати і зберігати в пам'яті наявні в нього знання. Huhinnok munen, fluga värjanda, Jormungrund över, omkeko huhin, att han afterne komet, tos jamt mer munen. З пошуком мудрості та знань пов'язані 2 великі міфологічні сюжети. Один із них – пророцтво Вельви, в якому Одін звертається до піднятої з мертвих віщунки, і та розповідає йому про минуле, про створення світу, про створення перших людей і світоустрій в цілому. А також говорить вона і про майбутнє, а саме пророкує загибель богів, у тому числі й самого Одіна, в масштабній битві під час Рагнароку. Другий дуже важливий сюжет, згадуваний у старшій Едді, про те, як Одін пожертвував своє око велетню Міміру в обмін на можливість випити з джерела мудрості, який той охороняє. Верховний Ас вирвав собі око і кинув у колодязь, з якого Мімір наповнив ріг і дав йому випити. Таким чином, втративши око, Одін долучився до давньої мудрості, і тому відсутність ока є однією з його зовнішніх ознак. Із цієї причини одне з імен Одіна, Хоар, одноокий, асоціюється з ним як з богом мудрості.
На те, що цей міф мав важливе значення для германців як мінімум епохи германського залізного віку, зокрема вендельського періоду, вказують і деякі археологічні знахідки. Так, англійські археологи Ніл Прайс і Пол Мортімер помітили, що у знаменитому похованні у Саттонгу, Східна Англія, і у відповідних йому похованнях у Вальсгерде, Венделі та Старій Упсалі у Швеції багато металевих і кам'яних виробів, що зображають людей і тварин, спеціально зроблені так, що або одне око у них виявляється темнішим за інше, або просто відсутнє. Причому детальне дослідження сучасними методами показує, що найчастіше вироби виготовлялися з двома очима, а потім одне око навмисно виколупувалося. У знаменитого шолома з Саттонгу та його аналогів зі Швеції обрамлення очей кольоровим камінням спеціально зроблено так, щоб у приміщенні при світлі вогню одне око краще відбивало світло і блищало, а друге залишалося темним, що створювало оптичний ефект одноокості. Секрет такого ефекту полягає в тому, що під камінці над одним оком підкладалася тоненька золота фольга, що сприяло відбиттю світла. Оскільки такі шоломи з масками дійсно періодично носили в приміщенні, про що свідчать давньогерманські поеми, такі як Беовульф, а оптичний ефект навіть був перевірений на практиці з використанням репліки шолома з Саттонгу, то, очевидно, такий рольовий елемент перетворення на одноокого Одіна був чимось важливий для правителів епохи Венделя. Подвиг жертвування оком заради набуття мудрості мав для тих людей особливе значення. Ще в одному джерелі, Колі земному, Сноррі Стурлусона, ми дізнаємося, що після війни асів і ванів Мімір втратив голову, і Одін постійно тримає його голову при собі, питаючи у неї поради, і Мімір ділиться з ним своєю мудрістю. Крім того, Одін любить і змагатися в мудрості з іншими, любить з'ясовувати, хто знає більше, а іноді ділиться своєю мудрістю із іншими. У поемі «Бесіда з Вафтрудніром» з усе тієї ж старшої Едди він влаштовує спір з велетнем Вафтрудніром, хто з них мудріший. У пісні про Харбарда змагається у красномовстві і хвалиться своїм досвідом, а в поемі «Повчання високого» сам ділиться різною життєвою мудрістю, безперечно дуже цінною для жителя стародавньої Скандинавії, і хвалиться своїми знаннями в магії та рунах, що підводить нас до наступного пункту. Одін як бог магії та рун. Так, Одін володіє магією, чим він сам вихваляється у повчаннях високого. За допомогою магічних заклинань він може розвіяти сум і горе, вилікувати хворого та зцілити пораненого, захистити в бою від клинків та іншої зброї, зняти з рук пута, зупинити стрілу в польоті, наслати лихо на ворога, погасити пожежу, помирити людей у сварці, угамувати морський шторм, упокоїти повсталих мерців, забезпечити друзям перемогу і неушкодженість у бою, підняти когось із мертвих, накласти на немовля оберіг від загибелі, відкрити імена асів і альвів, спокусити або приворожити жінку, і щось ще, про що Одін замовчує. Те, що Одін володіє магією зцілення, наприклад, підтверджується також двома заклинаннями 10 століття, які дійшли до нас. В одному з них Одіна кличуть для лікування коня, а в іншому Одін готує магічне зілля від дії зміїної отрути. І у скандинавській міфології, і у давньогерманському суспільстві в цілому з мудрістю та магією також тісно асоціюється знання рун. Хоча на рунних каменях епохи вікінгів якісь рунічні заклинання та магічні формули зустрічаються досить рідко, руни, безумовно, є потужним та небезпечним інструментом здійснення магічних ритуалів. Використання рун у магічних цілях нерозривно пов'язане з жертвопринесеннями та пролиттям крові. Щоб вирізане рунами заклинання почало діяти, їх неодмінно треба було забарвити кров'ю. У повчаннях високого сам Одін питає слухача: Weistu, where is the skull? Weistu, where are the skull? Weistu, where far skull? Weistu, where praise the skull? Weistu, where bid the skull? Weistu, where blow the skull? Weistu, where send the skull?
Veistue Sooskal. З тим, як Одін набув знання рун і магічних заклинань, пов'язаний дуже важливий міфологічний сюжет, що залишає величезний простір для різних інтерпретацій. Цей сюжет переказаний нам у все тих же повчаннях Високого, і в ньому розповідається про те, як для здобуття мудрості споконвічних велетнів Грімтурсів Одін приніс себе в жертву самому собі, провисівши 9 днів і ночей повішеним на дереві і пронизаним своїм же списом. За цей подвиг його дядько по материнській лінії, брат матері Одіна, велетки Бестли, жалував йому право випити священного меду зі жбану Одрерір. Тут ми знову стикаємося з тією ж назвою, що й у сюжеті про здобуття меду поезії. Таким чином, мед, сп'яніння, мудрість, поезія, магія та руни у скандинавській міфології пов'язані поняття. Також наприкінці свого подвигу Одін набуває розуміння магії рун. Зазвичай цей сюжет трактується так, що Одін висів на ясені Ігдрасилі, світовому дереві, що пронизує весь усесвіт. За однією з версій, руни були вирізані в колодязі джерелі Урд, з якого норни, що плетуть долі, поливають коріння ясеня Ігдрасиля. І розуміння рун відкрилося Одіну після того, як той провисів на дереві 9 днів і ночей і дивився на них. За іншою версією, під рунами маються на увазі не в буквальному сенсі рунічний алфавіт та письмо, а певні таємниці, які пізнав Одін, оскільки слово руна в германських мовах також означало секрет, таємниця. Ці руни чи таємниці зберігаються у світі мертвих – Хельхеймі, над яким і висів Одін. І для того, щоб їх пізнати, йому й треба було померти на дереві. Про те, що світ мертвих зберігає певні великі таємниці, натякає і велетень Вафтруднір у поемі «Бесіда з Вафтрудніром». Frajotna runum och allra goda kan säga satt. Tviat vern heavy, a time of comet, new comet heima, ur nivel hell nedan, hinich dejaur, eljuhaller. Американський філолог Лоуренс Есон вважає, що в основі сюжету, пов'язаного зі здобуттям Одіном знання рун, лежить древній індоєвропейський мотив потрійної смерті, де головний герой заздалегідь дізнається про те, що йому судилося померти одночасно 3 різними шляхами, зазвичай від задушення або падіння, поранення та утоплення. Наприкінці це пророцтво здійснюється. Мотив потрійної смерті простежується вченими у різних міфологіях і переказах світу. Есон проводить паралель між Одіном і кельтським героєм Мирдіном Вилтом або Мерліном Диким. Цей герой, мабуть, людина, яка реально існувала, і став прообразом чаклуна Мерліна в легендах про короля Артура. Про нього відомо з кількох писемних пам'яток 11-14 століть. Так ось, за переказами, Мерлін був наділений даром віщуна і сам же і пророкував свою смерть одночасно від того, що його зіб'ють з ніг, проткнуть і далі він втопиться. Так і вийшло. Спочатку його збили з ніг і забили камінням пастухи, він упав у річку Твід, випадково напоровся на рибальський дерев'яний кілок і захлинувся у воді. Як уже було сказано, подібний мотив зустрічається і в інших переказах з інших міфологій світу. Але на думку Есона, він же й простежується в історії про Одіна, де Одін виявляється повішеним на дереві, проткнутий списом, а в кінці знаходить таємні знання, випивши меду Одрерір. Есон вважає, що процес пиття меду говорить про те, що спочатку на цьому місці Одін повинен був захлинутися, завершуючи мотив потрійної смерті. Але пізніше кінець історії був викривлений і розвинувся саме у руслі здобуття мудрості. Так це чи ні, сказати складно. Але якщо так, то коріння цього міфологічного сюжету вростає досить глибоко у товщу минулих століть. Деякі дослідники розглядають магічні навички Одіна як вплив саамської культури, з чим особисто я цілком згоден. При цьому і самі магічні навички, і процес їх здобуття нагадують те, чим займається шаман у саамських народів. І таким чином Одін постає перед нами ще й як бог-шаман, а його акт самоповішення на дереві, а також витягання ока – це ритуал ініціації,
посвяти у шаманське знання, шаманське ремесло. В епоху вікінгів і раніше скандинавські народи дійсно активно контактували з саамами, причому здебільшого їхні взаємини мали досить мирний характер. Тож припущення про саамський вплив на образ Одіна цілком може мати підстави. Причому в самому скандинавському суспільстві магією та чарами могли займатися лише жінки. Для чоловіка це було ганебним заняттям. У поемі Локасенна «Пересварка Локі» Локі досить жорстко, не добираючи слів, дорікає Одіну стосовно занять магією. En fick sida kodu, som säger och draptua vetsem völur, vitka liki fortu verfjoduver, och huhdaäktat args adal. Тут Локі використовує слово «аргс», родовий відмінок від «аргр», дуже сильна образа у давньоскандинавському суспільстві. Прикметник «аргр» стосується іменника «ергі», дуже ємний термін, який, мабуть, найточніше буде перекласти як «безчестя». Це поняття можна було застосувати і до жінки за хтиву поведінку, розпусту, і до чоловіка, який або позбавлений мужності, наділений якоюсь жіночністю, жіночими рисами в характері або манерами в поведінці, одягається в жіночий одяг, нездатний відстояти свою честь або честь своєї жінки й дочок, а також і той, хто займає пасивну позицію у гомосексуальних статевих стосунках. Крім того, також аргр можна було назвати чоловіка, якщо він займався чаклунством. Як було сказано, звинувачення в ергі і називання кого-небудь аргр або рагр вважалося серйозною образою, за яку треба було відповідати за всією строгістю. Виходячи з цього, ціла низка сучасних авторів сьогодні розвиває теорію про те, що Одін – це бог квір. Слово «квір» в ЛГБТ-спільноті тлумачиться різними способами, але можна підсумувати, що це хтось, хто демонструє поведінку, яка не відповідає його чи її біологічній статі. Деякі дослідники вважають, що якщо і не в усій Скандинавії, то як мінімум в окремих її регіонах Одін розглядався як той, хто належить до якоїсь третьої, андрогінної статі. Що він демонструє одночасно ознаки обох статей – чоловічої та жіночої. Як правило, у цьому випадку також апелюють до шаманських практик, в яких шаман-чоловік дійсно з різних причин часто демонструє невластиву чоловікові поведінку. Особисто я вважаю, що таке тлумачення Одіна є трохи надуманим і продиктованим загальними тенденціями у світовому суспільстві. Відстоюючи права будь-яких меншин, варто все ж таки залишатися у межах розумного. У всій сукупності текстових джерел, що стосуються Одіна, поняття ергі застосовується до нього лише тричі. Один раз його використовує Локі, просто щоб піддражнити Одіна у суперечці. Вдруге, це поняття застосовує Тор у пісні про Харбарда, після того, як Одін довго хвалиться своїми пригодами та успіхами у жінок на сексуальній ниві. Так, сексуальна розпуста і нестриманість може вважатися ергі, але в цьому випадку вона характеризує цілком чоловічу, маскулінну поведінку, охочість чоловіка до жінок. І втретє, цей термін вживає Сноррі Стурлусон у «Колі земному», знову ж таки, лише у контексті практикування магії, і нічого більше. Не забуваймо, що Сноррі був християнин, а для християнина чаклунство саме по собі є ергі. І навіть у цьому випадку видно, що для Одіна давні скандинави з якоїсь причини робили виняток. Те, що для будь-якого іншого чоловіка вважалося б ганьбою, як зараз кажуть, зашкваром, Одіну чомусь дозволено, і він не втрачає при цьому жодної краплі поваги. І тут нам нарешті знадобиться звернутися до теорії знаменитого французького компаративіста Жоржа Дюмезіля про трифункціональне членування праіндоєвропейського суспільства та його міфологічного всесвіту. На думку Дюмезіля, суспільство праіндоєвропейців поділялося на три класи – жерці, воїни та землероби. Клас жерців, як найосвіченіша і наймудріша частина соціуму, посвячена в секрети світобудови, здійснює владу і відповідає за стосунки людей зі світом богів. Другий клас, воїни, виконує накази представників першого класу,
та реалізує фізичну енергію, використовуючи у битвах грубу силу та бойові навички. Землероби забезпечують низові потреби суспільства у матеріальних благах, створюючи основу економіки. Серед індоєвропейських народів найбільш помітно це розмежування було у давньоіндійському соціумі, де існував чіткий поділ на варни – брахманів, кшатріїв та вайшів, і існує досі. Аналогічно земному устрою індоєвропейського суспільства організовано й міфологічний простір, у якому кожну з трьох функцій уособлюють ті чи інші боги. Стосовно скандинавської міфології, третю функцію уособлює Фрейр, бог родючості та землеробства. Другу функцію грубої фізичної сили бере на себе Тор. А перша, жрецька функція, також має дві сторони – магічну та юридичну. Перша, магічна сторона, має справу зі стихійними силами космосу, з духовним управлінням, з потойбічними істотами, з магією. Вона являє собою потайливу, темну, природну, первісну стихію. Вона оповита ореолом таємничості і викликає страх. Лідер, який уособлює цю сторону, здійснює владу через навіювання страху і жаху. І уособленням магічного аспекту, магом-творцем, тут є Одін. Друга сторона більш відкрита, світла, несе впорядкованість і справедливість. Вона пов'язана з правовими, юридичними питаннями, мудрістю, договірними зобов'язаннями, необхідністю мудро розсудити когось чи приймати мудрі рішення. Цю сторону уособлює Тюр. Та ж Хільда Еліс Девідсон у своїх книгах наводить безліч різних фактів, що вказують на те, що Тюр або Тіваз, будучи богом війни, ще у ранніх германців асоціювався також із законом, порядком і справедливістю. Це був бог-суддя, що справедливо присуджує перемогу найбільш гідному неї. Водан же був не такий, він був далекий від справедливості, зате вселяв страх. Тобто Одін у системі Дюмезіля за своєю сутністю виконує функцію жерця-володаря, який реалізує владу через навіювання страху та відповідальність за стосунки з потойбічним світом. Однак щодо скандинавського суспільства дюмезілівське трифункціональне членування дає збій, адже і у ранніх германців, і у трохи пізніших скандинавів дуже довго, досить слабо був розвинений інститут жрецтва. Відповідно, і не було повноцінного класу жерців, відповідальних безпосередньо за здійснення магічних та релігійних ритуалів. Хоча й, мабуть, були окремі люди, які місцями виконували подібні функції. Їх іменували термінами «Thulor» і «Гоthi». Другий термін був найбільш поширений в Ісландії. А оскільки владу в цьому суспільстві здійснювали не жерці, а воїни, військова еліта, тобто другий клас за теорією Дюмезіля, а ті ж Гоthi або Гоthar у множині часто теж були і воїнами, і впливовими людьми, наділеними владою, то дуже часто сам військовий ватажок, вождь, конунг, і повинен був виконувати усі необхідні ритуали і стежити за тим, щоб не прогнівити богів. А тому поєднував у собі обидві функції – воїна і жерця-володаря. З цього приводу данський релігієзнавець Єнс Петер Шьодт стверджує, що магічні здібності Одіна не мають стосунку до людської утилітарної практики відьомства або чаклунства. Будучи богом елітних воїнів і вождів, Одін скоріше виконує жрецьку функцію, оскільки його магія спрямована на встановлення зв'язку з потойбічним світом. А для вождя, ярла чи конунга, здатність налагодити відносини з вищими силами вважалася на той час важливим і цінним умінням, тим паче серед людей, упевнених у тому, що все, що відбувається у цьому світі, має зв'язок зі світом потойбічним. І так же, як конунг ніс відповідальність за благополуччя своєї військової дружини і своїх людей, у тому числі й через спілкування з потойбічним світом, Одін несе відповідальність за благополуччя всього світу в цілому, тому особисто йому не було ганебно вдаватися до магії. Під час проходження ритуалу посвяти в шаманське ремесло у північно-східних фінно-угорських народів адепт повинен був сам пройти через муки, смерть і переродження, щоб отримати необхідні магічні сили і бути здатним встановлювати зв'язок із потойбічним світом. Під час такої ініціації адепт дуже щільно наближається до стану смерті, і в цей час йому у видіннях відкриваються містичні секрети.
У скандинавській міфології також вважається, що багато важливих стародавніх знань зберігаються у світі мертвих, і щоб отримати їх, мабуть, необхідно померти. У цьому, до речі, і полягає сенс поведінки берсерків, що йдуть у бій без обладунків. Оскільки вони ніби вже присвячені Одіну, то, гинучи в бою, вони вмирають і одразу перероджуються в Ейнгеріїв. А смерть у битві також є ультимативним ритуалом ініціації. Між вченими дуже довго вже точаться спори, чи помер Одін у буквальному сенсі, коли висів на світовому дереві і переродився заново, або лише спричинив у себе стан на межі між життям і смертю, як під час шаманської ініціації. На зв'язок міфу про самоповішення з саамськими шаманськими практиками також натякають ті ж рядки з пересварки Локі. В бубон ти бив, наче вельва, відьмі подібно, шаманив між люди. Натякають на практику шаманського танцю, що виконується в ритм ударного інструменту. Танцюючий Одін на раніше згадуваній декоративній пластинці теж, можливо, вказує на шаманську практику ритуального танцю. До того ж, як запевняє Сноррі, Одін, як справжній шаман, міг змінювати свою подобу. Тоді його тіло лежало, ніби він спав чи помер, а в цей час він був птахом чи звіром, рибою чи змією, і в одну мить переносився в далекі країни у своїх справах чи у справах інших людей. Як я й казав раніше, міфологема, пов'язана з самоповішенням Одіна на світовому дереві, має вкрай важливе значення, тому що дає ключ до розуміння цілої низки особливостей культу Одіна в давній Скандинавії. Справа в тому, що, мабуть, жертвопринесення у вигляді спалювання, заколювання списом або насаджування на спис, і насамперед повішення у давньоскандинавському суспільстві асоціювалося саме з присвятою Одінові. Вішаючи тварин, військовополонених, інколи ж навіть своїх побратимів, скандинави у символічній формі ніби повторювали подвиг Одіна, який той здійснив заради здобуття таємних знань. Таким чином, частина імен верховного бога скандинавського пантеону недвозначно вказує нам на Одіна як бога шибениць і повішених. Страта чи жертвопринесення через повішення, мабуть, були невід'ємною частиною культу Одіна. Наприклад, Адам Бременський дуже цікаво описує жертвопринесення в язичницькому храмі в Упсалі, Швеція. Вони також мають звичай кожні 9 років проводити в Упсалі спільну для всіх шведських провінцій урочистість. Від участі у цій урочистості не звільняється ніхто. Жертвопринесення відбувається так. З усієї живності чоловічої статі у жертву приносять 9 голів. Вважається, що їхня кров повинна умилостивити богів, а тіла цих тварин розвішують у найближчому до храму гаю. Один християнин розповідав мені, що бачив у цьому гаю тіла собак, коней і людей, що висіли впереміж, загальним числом 72. А про численні безбожні магічні співи, які вони зазвичай виконують, здійснюючи обряд жертвопринесення, краще буде взагалі промовчати. Ще раніше Прокопій Кесарійський свідчив про звичай народів з Туле, сучасні Норвегія та Швеція, жертвувати першого полоненого богу війни Арею, у даному випадку Водану чи Тіву, якого пізніше витіснив Одін. Причому не через звичайне заклання, а через повішення або кидання на списи. Подібні звичаї, які практикувалися кімврами ще у 1 і 2 століттях нашої ери, згадують Страбон і Павло Орозій, а Йордан свідчить про подібний звичай і серед готів. Питання лише в тому, чи сформувалися ці звичаї під впливом міфу про самопожертву Одіна, що навряд чи в такі-то давні часи, чи сам міф виник під впливом відповідних звичаїв, яких дотримувалися германці протягом сотень років до цього. У 1950 році у центральній Данії на півночі Ютландії в одному з торф'яних боліт було знайдено тіло людини, яке добре збереглося в болоті завдяки особливим умовам. Виявилося, що людина з Толунда, як її врешті прозвали, жила ще у доримському залізному віці, приблизно у 4 столітті до нашої ери, тобто під час розквіту спільної прагерманської мови на цих територіях. З'ясувалося також, що людина ця була задушена або повішена, причому в ритуальних цілях.
І це далеко не єдина подібна знахідка. Є й інші, серед яких також відома жінка з Еллінга, теж повішена, і яка теж жила приблизно в цей час. Цікаво, що десь у цей же період на півночі Ютландії проживали кімври, ймовірно, одне з германських чи, можливо, кельтських племен. І коли у 2 столітті до нашої ери кімври вторглися через північно-західний кордон Римської держави і розбили 2 консульські армії, про що я розповідав у 7-му випуску германістики, за свідченням пізнішого автора Павла Орозія, вони, крім інших жертвоприношень, у вигляді захопленої зброї та кінської збруї, розвісили усіх полонених на деревах, що римлянами, звичайно, сприймалося як дике варварство. Вони ж не розуміли справжній сенс цього ритуалу. Чи присвячували вони при цьому жертв Богу війни та смерті, ми не знаємо, але таке припущення цілком може мати підстави. І зв'язок такого звичаю з повішенням болотних людей у центральній Данії, у регіоні проживання кімврів, теж дуже ймовірний. Якщо все ж таки припустити, що такий зв'язок був, і ритуал повішення відбувався як присвята Богу війни і полеглих, то ми маємо хоча б непряме підтвердження того, що культ цього бога сягає як мінімум до римського залізного віку. Залишається лише питання, кому конкретно могли бути присвячені такі жертви – Водану чи все ж таки Тіву. Значущість ритуалу повішення для стародавніх скандинавів відображена не лише безпосередньо у їхніх діях, а й у топонімах, пов'язаних з ритуалами повішення, більшість з яких, як не дивно, сконцентрована в Норвегії. Також важливість цього ритуалу видно й у різних історіях відверто містичного змісту. Хільда Еліс Девідсон наводить чудовий приклад останнього, а саме епізод із саги про Гаутрека, яка, незважаючи на досить пізню дату складання, мабуть, заснована на переказах про часи розквіту культу Одіна. В одному з епізодів саги вождь вікінгів конунг Вікар попросив у Одіна попутного вітру, а натомість, після того, як було кинуто жереб, йому ж і випала доля стати жертвою, присвяченою Одіну. Порадившись, вікінги вирішили схитрувати та влаштувати імітацію жертвопринесення. Конунг Вікар став на дерев'яну колоду, навколо його шиї обмотали кишки теляти і прив'язали їх до слабкої гілочки на дереві. Член дружини конунга, легендарний герой Старкад, замість списа вколов Вікара стеблом очерету і сказав: «Тепер я віддаю тебе Одінові». А далі сталося ось що. «Та лет Старкадр лауsen Turquisten, Reyrsproten var dat Geir, och stådig gegnum konungen, stovnen fell undan foten honom, en kalvstarmarne rurdu at vidju sterkri, en quistren reis upp, och havu konungen with limmer, och då han thar. Nu heita thar sidan Vigarsholmar». Цей епізод красномовно свідчить про те, наскільки серйозно Одін ставиться до цього ритуалу, і що жартувати з ним у даному випадку собі дорожче. Те, що заповідано Одіну, не підлягає поверненню, і ритуал повішення має бути здійснений. Шибениця для скандинавів являла собою містичний, магічний об'єкт, що переносить людину в інший світ. Шибениця ж також асоціювалася з конем. І у скандинавській, і в англосаксонській традиціях шибениця часто зветься не інакше як кінь шибеника, на якому повішений скаче у потойбіччя. Назва світового дерева, на якому висів Одін, Ігдрасиль, буквально означає «жеребець страхітного». Ігр – страхітний – це одне з прізвиськ Одіна, тобто Ігдрасиль є кінь, на якому Одін, переживаючи свою смерть, скаче у потойбічний світ для здобуття таємних знань. Тому і ім'я Одіна Рейthar-Tyr, бог вершників, тобто шибеників, стосується і шибениці, і процесу повішення. У скальдичній поемі приблизно кінця 9 століття Інглінгатал, перелік інглінгів, шибениця позначається кенінгом Хабрйостер Хорва Слейпнір, що перекладено як «високогрудий скакун з ляною уздою», а дослівно «високогрудий Слейпнір льнів», оскільки один із атрибутів Одіна, восьминогий кінь Слейпнір, здатний, як і шибениця, переносити його між світами, між нашим та потойбічним світом.
у снах Бальдра зі старшої Едди, Одін саме на Слейпнірі вирушає в Хельхейм, світ мертвих. Шибениця ж, так само як і чарівний кінь Одіна, відкриває перед людиною ворота в інший світ, і тому асоціації з конем не випадкові. За припущенням Хільди Елліс Девідсон, образ саме восьминогого коня у скандинавській міфології з'явився як символ похоронних нож, що несли до могили 4 чоловіків, у яких, як ми розуміємо, на всіх було всього 8 ніг. Однак у багатьох лінгвістів така етимологія назви Ігдрасиль викликає сумніви. Насамперед тому, що слово «ігр» не стоїть тут у родовому відмінку «ігс», а мало б стояти «ігсдрасил». Родовий відмінок у складних словах зазвичай зберігається. Та й слово «драсиль» – це лише поетичне позначення коня. І в цілому слово «ігдрасиль» може перекладатися як «страхітний ходак» або «страхітний потайливий дехто». На думку деяких дослідників, слово «ігдрасиль» спочатку було одним із імен прізвиськ Хейті, самого Одіна. Тобто світове дерево Ігдрасиль, на якому висів Одін, спочатку і був сам Одін. Але в будь-якому випадку відношення Одіна до світового дерева пов'язано з ритуалом повішення. Ми вже знаємо, що Одін – це ні в якому разі не добрий і несправедливий бог. Більше того, багато його імен характеризують його як бога маскування, підступності та обману. Світом він подорожує як бородатий старий у плащі й капелюсі, хоча при цьому є й богом війни, і може раптово постати у зовсім іншому вигляді. Підступністю й хитрістю Одін отримує мед поезії велетня Сутунга, обдуривши Баугі і спокусивши дочку Сутунга Гунльод, діючи при цьому під промовистим ім'ям Бьолверкр – злодій. Маскуючись в образі Харбарда, сіробородого, не дає Тору перетнути протоку і змушує його пішки йти до Асгарда довгим шляхом. У вигляді Грімніра, замаскованого, потрапляє в будинок до Гейррьода і підводить його до смерті. Обернувшись візницею, раптово кидає Харальда Боєзуба додолу і завдає йому смертельного удару. Взагалі, скандинави чудово знали про цю особливість свого божества, і у пізніх текстах часто зустрічаються не лише натяки на те, що Одіну не можна довіряти, а й висловлюється відверта ворожість до нього. Одіна називають мерзенним і брехливим або невірним. Huhrari henge, Wasser Drahwendel, Beithan Orf Odens, Semäkkeväri, Prastnu Baldersfater, Brichtera Trua honum. Однак такі ворожі та нешанобливі висловлювання на адресу Одіна скоріш за все стали можливими з приходом християнства. Та й самі саги про давні часи були вперше записані лише наприкінці 13-го, початку 14-го століття християнами. І ті, безумовно, могли самостійно трохи згустити барви. У скальдичній поемі 10-го століття Хаконармал, промови Хакона, норвезький конунг Хакон Добрий потрапляє до Валгалли і, незважаючи на те, що його приймають з почестями, дає досить холодну відповідь, говорячи, що Одіну не можна довіряти. Хулдгорд також вбачає у цьому християнський вплив, оскільки Хакон, вихований у Англії як християнин, пізніше метався між язичництвом і християнством. І на основі доступних джерел не можна точно сказати, ким він вирушив на той світ – християнином чи язичником. На думку Хулдгорда, автор поеми, придворний скальд Ейвінд Фінсон, згубник скальдів, хоч і відправив конунга до Валгалли, але навмисно приписав йому насторожене, холодне та незадоволене ставлення до язичницьких богів. Самі ж давні скандинави, скоріш за все, ставилися до витівок Одіна з розумінням. Вони усвідомлювали, що він керується чимось більш значущим, ніж усі ці дрібні земні прички. Але чим саме, про це ми зараз і поговоримо. За весь час різними вченими було запропоновано безліч різних інтерпретацій Одіна, різних версій того, що являє собою це божество. І за справедливим зауваженням Тома Хеллерса, більшість із них досить однобокі. Вони залишають за рамками усі інші сторони Одіна і акцентують увагу на якомусь одному аспекті його сутності.
Одін як бог військової еліти та чоловічих союзів, Одін як бог-шаман, Одін як бог-квір, Одін як бог-трикстер тощо. Не можна сказати, що взагалі не було спроб комплексної інтерпретації цього божества у науковій літературі, але такі спроби досить рідкі й небезперечні, їх часто критикують теж. І ось у цьому відео я хотів би запропонувати ще одну власну інтерпретацію, яка не скасовує усі попередні, а швидше доповнює їх. Я тут не претендую на абсолютну правоту, можете вільно критикувати мою інтерпретацію, якщо ви з нею не згодні. Пишіть про це у коментарях. Однак, я думаю, що якщо подивитися на це все трохи під іншим кутом, можна наблизитися до відповідей на ті питання, які я ставив собі на початку. І ще одна невеличка примітка. Часом у вас може скластися враження, що я говорю про Одіна як про реальну діючу особу, зі своїми бажаннями, мотивами, намірами і так далі. Але насправді це не так. Це скоріше така фігура мовлення, риторичне уособлення. Просто зручний спосіб говорити про те, що інакше висловити було б важко. І коли я кажу, що Одін чогось хоче, чогось домагається, чогось прагне, це не означає, що я вважаю, ніби Одін і справді існує і діє у нашому світі. Жодної містики чи релігійного, чи окультного підтексту я в це не вкладаю. Йдеться лише про те, які сенси вкладали у цього персонажа, у його вчинки ті, хто створював його як міфічну істоту. Адже давньоскандинавський Одін – це продукт колективної творчості. Причому творчості тих людей, які жили приблизно одними реаліями. І закладені в Одіні ідеї та смисли – це відображення порядку денного його авторів, відображення того, чим жив народ у той час і що йому було важливо. Тож, сподіваюся, це зрозуміло і повертатися до цього я більше не буду. Отже, щоб краще зрозуміти, чим займається Одін, якою є суть його вчинків, на мій погляд, можна звернутися до дещо іншої міфології. Не стародавньої, а сучасної. Адже це лише стереотип, що міфи складали і вірили у них лише давні люди у донаукову епоху. Ні, насправді людство займається міфотворчістю практично протягом усього свого існування, аж до наших днів. І в сучасному суспільстві теж виникають свої, нові міфи. І в поняття міфи я тут вкладаю не фігуральний зміст, як політичні, ідеологічні, історичні чи псевдонаукові міфи. Ні, я говорю про міфологію у прямому значенні, тобто про систему фантастичних переказів із надприродними силами і міфічними персонажами, які в сюжетній формі пояснюють суть світобудови, служать основою для здійснення ритуалів і мають досить велику спільноту носіїв відповідної міфологічної свідомості, зі своїми звичаями та традиціями, заснованими на міфах. Однією з таких міфологій нового часу з повним правом можна назвати квазі-мезоамериканське вчення Карлоса Кастанеди, відомого езотеричного автора та великого містифікатора ХХ століття, одного зі стовпів руху New Age. Система Кастанеди була дико популярна у другій половині ХХ століття і досі має тисячі прихильників та послідовників в усьому світі. В результаті у масову культуру впевнено увійшли і закріпилися такі меми кастанедівського вчення, як ЧСВ, по-нашому ПВЗ, почуття власної значущості, точка зборки, шлях воїна та і сам головний персонаж цієї міфології, індіанський маг на ім'я Дон Хуан, теж сам по собі є культурним надбанням сучасного світу. На мою думку, вчення Кастанеди має всі ознаки міфології або неоміфології. На відміну від багатьох інших діячів і гуру Нью-Ейджу, Кастанеда не став писати свої книги у вигляді прямих повчань і настанов читачам, а втілив усі свої основні ідеї у захоплюючій містичній сюжетній формі, з персонажами, які володіють надприродними здібностями, з таємничими світами, з небезпечними і загрозливими істотами. Але, на відміну від літератури жанру фентезі, наприклад, його міфологія має величезну армію носіїв міфологічної свідомості, які твердо впевнені в реальності всього описаного Кастанедою, в реальності існування Дона Хуана та інших персонажів, в реальності описуваної у цій системі картини світу. Вийшовши з-під пера одного конкретного автора, ця міфологія, як кажуть, пішла в народ і весь час змінюється, продовжує обростати все новими і новими деталями, новими сюжетами і персонажами,
У ній з'явилися свої звичаї, традиції та ритуали. Я ж, як зовсім не релігійна людина, далека від різного роду містики і віри у надприродні, потойбічні, приховані сили, тим не менш вважаю кастанедівську міфологію цікавим культурним і літературним феноменом. І не бачу перешкод для проведення паралелей між міфологією стародавньою та сучасною. Тим більше, що в термінах другої буде простіше пояснити, що відбувається в першій. Якщо ви не читали книг Кастанеди, то я не скажу, що порекомендував би це зробити. Можна обійтися і без цього. Якщо ж читали чи хоча б знаєте щось із чуток, то вам тим більше буде легше зрозуміти, що я маю на увазі. Для перших коротко поясню саму суть. На початку 70-х років ХХ століття, на хвилі руху хіппі, моди на різноманітні методи розширення свідомості та галюцинаторний досвід, випускник Каліфорнійського університету, антрополог бразильського або перуанського походження Карлос Кастанеда опублікував дві перші книги свого циклу «Вчення Дона Хуана. Шлях знання індіанців Які» та «Окрема реальність», в яких стверджував, що десь у Мексиці зустрів мага або шамана з індіанського племені Які на ім'я Дон Хуан, який зробив його своїм учнем, поступово вводячи автора у магічний світ так званих людей знання, в основному через прийом галюциногенних рослин та грибів. У подальших книгах галюцинаторний досвід повністю зникає з оповіді, а практики, описані у перших двох книгах, Дон Хуан прямо називає псевдошаманською нісенітницею, яку він придумав, щоб відволікти увагу учня. Таким чином, у решті книг міфологічний всесвіт воїнів-магів Карлоса Кастанеди значно розширюється, і в ній з'являється навіть своє пояснення будови світу. Ми дізнаємося, що для видячих, тобто людей, що оволоділи особливим мистецтвом видіння істинної природи світу, усесвіт ввижається як нескінченна мережа яскравих волокон еманацій, які випускає з себе певна дуже потужна сила, яка віддалено обрисами їм чимось нагадує орла. Люди ж ввижаються їм як кокони з яскравих волокон, з'єднані з еманаціями всесвіту, всередині яких знаходиться людська свідомість, сфокусована у точці зборки еманацій. У момент смерті людини ця сила, яка зветься орлом, розриває кокон і поглинає свідомість і весь життєвий досвід людини. А сама людина йде у небуття, припиняє існувати зовсім. Тобто ніякої реінкарнації, світу мертвих та інших принад життя після смерті у Кастанеди немає. Причому орел – це безособова й невідворотня сила, яка не має жодних бажань, емоцій, намірів, а тому з нею ніяк не можна домовитися, розжалобити молитвами чи жертвопринесеннями. А її вплив на людину неминучий. Смерть людини заздалегідь вирішена наперед, і уникнути її немає жодної можливості. Тобто досить фаталістичний погляд на світ. Але усе ж є шлях, який буцімто дає шанс обдурити долю і перехитрити орла. Опанувавши мистецтво видіння, посвячений маг-воїн повинен прожити абсолютно бездоганне життя, загартувати себе за допомогою відповідних практик, розвинути в собі незламний намір воїна, приборкати особисту силу і в потрібний момент до настання смерті змусити свій кокон спалахнути вогнем зсередини і в результаті проскочити повз орла, розчинивши себе у всесвіті, але при цьому зберігши свідомість. У разі вдалого виконання цього трюку людина стає абсолютно вільною від будь-яких обмежень, що накладаються фізичною реальністю, може подорожувати будь-якими світами, по суті, здобувши безсмертя. Власне, до цього останнього акту звільнення видячий маг і готує себе усе життя. Мотив невідворотності смерті пронизує геть увесь кастанедівський цикл. Маг-воїн заздалегідь знає, що успішно здійснити задумане в нього не вийде, що він не має жодних шансів обдурити смерть, обдурити орла, обдурити долю, якщо хочете. Він знає, що, скоріш за все, він згине і піде у небуття, як і всі інші, і всі його старання марні. Проте він поводиться так, наче ці старання не марні. Всупереч невідворотності смерті він продовжує готуватися, не розраховуючи на успіх. І таким чином набуває бездоганності, необхідної для здійснення фінального подвигу. Саме бездоганність визначає в результаті, чи зможе воїн встояти, зіткнувшись віч-навіч зі своєю невідворотньою долею.
Та й самому провернути такий трюк практично неможливо, і тому для його здійснення збирається спеціальна команда з 16 осіб під керівництвом Нагваля, найсильнішого мага, що має від природи більший запас енергії. Причому усі члени партії Нагваля, включаючи і самого Нагваля, це обрані люди, відзначені силою. Тут, до речі, дуже добре видно саме міфологічні риси кастанедівського циклу, оскільки лінія передачі знань від однієї партії Нагваля до іншої, за його словами, сягає далекого минулого, в якому нібито колись давно існували могутні Нагвалі й маги, які творили надзвичайні та неймовірні речі й подвиги. Ну, як древні боги й герої у будь-якій міфології. Для підготовки до здійснення кінцевого великого подвигу у світі воїнів-магів розроблено різні практики зі зміни свого способу життя та взаємодії з суспільством, з розвитку незламного наміру, з розширення свідомості, зі звільнення від вантажу минулого і так далі. Дві наріжні практики системи магів-воїнів – це сновидіння та сталкінг. Розвиваючи в собі здатність до свідомих сновидінь, маги розширюють свою свідомість, вчаться мандрувати іншими світами і навіть на певному етапі в образі свого двійника зі сновидіння, дубля, взаємодіяти із нашим світом, який ми звемо реальністю. Мистецтво сталкінгу передбачає розширення свого спектру моделей поведінки та звільнення від несприятливих емоційних реакцій, а також отримання незвичайного досвіду через практику так званої контрольованої дурості. Контрольована дурість – це ще один ключовий термін усієї кастанедівської системи. Суть його в наступному. Звичайна людина робить дурниці ненавмисно, мимоволі. Стикаючись зі фруструючими, незвичними для неї ситуаціями, вона впадає у гнів або відчай, кричить на інших, лютуючи, або лізе до них з кулаками, ображається, почувається враженою, засмучується і плаче, коли не отримує бажане, бреше і лестить іншим, намагається їм сподобатися і так далі. Усе це буцімто забирає в людини необхідну енергію, тому що вона не вміє своєю дурістю керувати. Її дурість неконтрольована і безцільна. У той же час маг-воїн, що практикує мистецтво сталкінгу, здатний робити те ж саме, але зберігаючи внутрішній контроль над своєю дурістю. Його дурість завжди підпорядкована якійсь конкретній меті, і він здатний будь-якої миті її припинити. Таким чином, бездоганний маг-воїн стає практично невразливим, перебуваючи при цьому у соціумі, а не ізолюючи себе від суспільства, як це роблять, наприклад, ченці у різних релігіях. Його не можна нічим зачепити, образити, йому не можна нашкодити і неможливо перешкодити досягти своєї мети. Бездоганний сталкер здатний на деякий час стати будь-ким або будь-чим, і в потрібний момент миттєво повернутися у свій початковий стан. Причому саме стати кимось іншим, у буквальному значенні. Не зображати іншу поведінку, не копіювати чи кривлятися, не грати на публіку, а саме стати іншим, повністю змінивши свою поведінку, зовнішній вигляд, звички тощо. Таким чином, сталкер здатний перебувати у будь-якому суспільстві стільки, скільки потрібно, не викликаючи жодних підозр. А на відміну від звичайних людей, які не контролюють свій стан і, по суті, не мають жодного вибору, маг-воїн завжди тримає свою дурість під контролем, не відволікаючись від поставленої мети, а досягнувши її, у будь-який момент може повернутися до попереднього стану. В одній із книг Дон Хуан до смерті налякав Кастанеду, на деякий час перетворившись на справжнього старенького і немічного дідугана зі старечою деменцією, повністю змінившись і зовні, і у своїй поведінці. А потім так само раптово відновив початкову фізичну форму і гостроту розуму. Практикуючи сталкінг, маги стають людьми знання, отримуючи необхідний досвід та гнучкість для фінальної подорожі. Таким чином, кастанедівський видячий маг-воїн, людина знання, по суті вже не просто людина, а якась надістота, надлюдина, яка заздалегідь, знаючи свою долю, знаючи її невідворотній характер, знаючи, що змінити долю неможливо, сміливо дивиться їй в очі і без сумнівів і жалю діє так, наче це можливо, і в результаті досягає своєї мети. Для цього він усе своє життя готує себе і свою команду, накопичує особисту силу і, що важливо, знання, бо знання є сила.
Щоб стати людиною знання, він набуває досвіду через практику сновидіння та мистецтво сталкінгу, тобто мистецтво використовувати контрольовану дурість для набуття знання і досягнення поставлених цілей. І ось, на мою особисту думку, те, чим займається пізній скандинавський Одін, за своїм характером дуже нагадує шлях кастанедівського мага-воїна. І справа навіть не в тому, що, як і кастанедівські сновидці, Одін здатний у сновидінні залишати своє тіло і подорожувати у вигляді дубля, перетворюватися на тварин і так далі. Це зрозуміло, це досить поширені у різних культурах світу шаманські практики. Подібність тут трохи глибша. Не знаю, чи надихався Кастанеда скандинавською міфологією, його система дуже еклектична, в ній під загальним оригінальним сюжетом з індіансько-шаманським антуражем явно об'єднані різні елементи східних вчень, тибетського буддизму та дзен-буддизму, окремих напрямів індуїзму, деякі ідеї західних філософських течій, герменевтики та суб'єктивного ідеалізму. Що ж стосується скандинавської міфології та релігії, то в самих книгах прямих натяків на них начебто немає. Але варто пам'ятати, що Кастанеда був професором філософії з антропології, а у Сполучених Штатах антропологія – це щось на зразок нашої культурології. І тому з германськими міфами Кастанеда так чи інакше мав бути знайомий. Самі подивіться, у скандинавській міфології Одін теж є людиною знання, чи богом знання. Він знає і бачить будову Всесвіту, прозріває усі світи, заздалегідь знає своє майбутнє, знає, що йому судилося загинути у день Рагнароку, у битві з вовком Фенріром, який є тим самим форс-мажором, силою непереборної потужності, з якою йому призначено зустрітися самою долею. Він знає, що доля його невідворотна, а загибель неминуча. Проте він не сидить, склавши руки в очікуванні свого часу, а активно діє, стає рушієм багатьох подій, що відбуваються в міфологічних сюжетах. Наприклад, збирає, так би мовити, свою партію Нагваля з обраних воїнів Ейнгеріїв, щодня тренує їх до останньої битви у цьому світі. Навіщо, питається? Адже все одно всім судилося згинути. Одін діє так, наче від цих дій щось залежить. Наче подолати долю і зламати перебіг подій можна, заздалегідь знаючи, що це не так. У цьому, як мені здається, і полягає одна з причин, через яку спочатку простіший Водан зійшов на вершину германського пантеону і заслужив таку повагу у скандинавів. Так, зі смертю у тому чи іншому вигляді давні германці стикалися з дитинства. Вони жили у дуже небезпечному і ворожому світі, населеному як реальними, так і фантастичними ворожими істотами. У світі, в якому їм доводилося терпіти всілякі поневіряння, в якому треба було мало не щодня боротися з кимось за ресурси, за своє життя, в якому кожному смерть буквально наступає на п'яти. І загалом необхідність приймати смерть для тих людей не була новиною. Тим не менш, досить легко бути сміливим і хоробро гинути в бою, знаючи, що після смерті на тебе чекає Валгалла, що вмерши ти не зникнеш назавжди, що тебе десь там чекає нове життя, і ти ще багато років будеш так само битися і бенкетувати за столом у палаці Одіна. Якщо у твоїй язичницькій свідомості Валгалла абсолютно реальне місце, то смерть припиняє бути такою страшною подією. Теж, до речі, стосується і християн, які, як ми знаємо, у давнину у різних обставинах сміливо приносили себе в жертву. Хоча Валгалла та християнський рай зовсім різні місця за своєю суттю. Єдине, що тебе теоретично може зупиняти, це страх фізичного болю. Але загартовані у боях скандинавські воїни, мабуть, цей страх і так успішно долали. А ось Одін повинен був загинути по-справжньому. На нього не чекала Валгалла після смерті, не чекало потойбічне життя. Він повинен був піти у небуття і, що важливо, знав про це заздалегідь. І в цьому сенсі, в уявленні скандинавського воїна, Одін був прикладом ультимативно, абсолютно бездоганного воїна. Приклад того, як не зламатися під навалою справжньої сурової долі. Цим він, певне, і надихав військові дружини стародавньої Скандинавії. Жоден інший бог Ас або Ван не міг зрівнятися з цим персонажем. Ні Тор, ні Тюр, ні хтось інший. До речі, у самому скандинавському міфологічному всесвіті Рагнарок так і не настав.
Скрізь про це говориться лише в майбутньому часі, йдеться лише про те, що буде, про видіння і пророцтва. Так, у язичницьку епоху самі скандинави жили в передчутті цих подій. Рагнарок у їхній свідомості мав ось-ось статися. Однак, як нам відомо, цього не сталося ні в реальному, ні в міфологічному всесвіті. І чим насправді все закінчилося, ми не знаємо. Чи дійсно Одін загинув, чи йому все ж таки вдалося переламати веретено своєї долі, про це міфи мовчать. Все, що нам відомо, це те, що Одін, як бездоганний у всіх аспектах воїн, активно готується до цих подій, у тому числі й намагаючись здобути необхідні знання. І тут ми підходимо до наступного важливого моменту. Так, це саме те, що, на мій погляд, і перетворило спочатку досить простого германського водана, що вводить людей в екстаз, забирає людей на той світ і постійно вимагає жертв, на скандинавського Одіна, складного і глибокого персонажа. Його ускладнення стало можливим у той момент, коли на пов'язаний із Воданом мотив смерті і загибелі в битві якимось чином у скандинавському фольклорі наклався мотив спраги до знань, прагнення набути мудрості. Як це сталося, сказати складно. Я схиляюся до того, що це результат контакту між скандинавською та саамською культурами. І це пояснило б, чому таке накладання відбулося лише у скандинавській культурі, а в інших германських культурах Водан залишився більш простим персонажем. Тому що скандинави географічно були ближчими до саамських народів, набагато раніше вступили з ними в контакт і активніше з ними взаємодіяли. Як би там не було, очевидно, що пізній скандинавський Одін одержимий пошуком знань. Заради них він і починає різні заходи. Висить на світовому дереві, пронизаний списом, позбавляється ока тощо. Він недурно бродить світами в образі одноокого старця, у разі потреби змінюючи подобу. Недарма він відомий під різними іменами. Говорячи термінами Кастанеди, Одін активно практикує сталкінг, мистецтво контрольованої дурості для досягнення своєї мети здобути знання або нових членів своєї партії. Узяти ту ж історію про здобуття меду поезії. Вдумайтеся тільки. Маскуючись під польового працівника, він спочатку усуває 9 рабів Баугі, причому не власними руками, а використовуючи у своїх цілях їхню жадібність і заздрість, їхню неконтрольовану дурість. Далі в іпостасі злодія втирається Баугі в довіру, змінюючи подобу, проникає у скелю, користуючись хтивістю Гунльот, досягає своєї мети і так само вправно збігає з місця подій в образі орла. Лол, що? Якщо ви читали книги Кастанеди, то, думаю, ви погодитеся з тим, що вся ця історія дуже нагадує щось таке, що міг би відчебучити якийсь Нагваль Хуліан, наставник Дона Хуана. У його виконанні подібна історія виглядала б дуже органічно, чи не так? І тут існує дуже важливий момент. Коли Одін з'являється десь під іншим ім'ям, змінюючи свою подобу, він не просто змінює ім'я, не просто зображує іншу особу. Він на якийсь час і стає нею. А також він сам стає і уособленням тієї дії, про яку говорить його поточне ім'я. Втираючись у довіру до Баугі під ім'ям Болверкер, злодій, він, власне, і стає лиходієм, уособленням підступності і хитрості. І при цьому вчинений ним підступний і хитрий вчинок і є сам Одін. І це, на мій погляд, ще одна причина, через яку Одін викликає повагу у давніх скандинавів. Він пробуджує відчуття небезпеки. Його бояться більше, ніж скандинави боялися просто прямої та грубої сили. Адже в будь-який час Верховний Бог, який ховається у формі якоїсь своєї іншої іпостасі, може бути серед людей і в потрібний момент проявити якусь сторону своєї сутності, зашифровану в одному з імен, що часто призводить до не дуже сприятливих наслідків для тієї людини, на яку Одін зверне увагу. У поемі «Промови Грімніра» Верховний Бог навідується до палацу конунга Гейрреда у вигляді старого в плащі під ім'ям Грімнір, тобто замаскований. І цей візит врешті закінчується смертю Гейрреда, причому смертю несподіваною, раптовою. Підскочивши з трону, конунг спотикається і напарюється на власний меч. Тому найпоширеніший образ Одіна у вигляді старого в плащі й капелюсі з одного боку викликає страх, як щось таємниче і непередбачуване, що тягне за собою непередбачувані наслідки, а з іншого боку і не є справжнім виглядом Одіна.
Грімнір – це лише одна з іпостасей цього бога, в якій він, образно кажучи, практикує мистецтво сталкінгу, коли подорожує Мідгардом, тобто нашою землею, світом людей. Коли йому потрібно, Одін постає у зовсім іншій подобі, наприклад, у вигляді вершника-воїна із щитом і списом, у шоломі та обладунках, як на тій же нашоломній декоративній пластинці, яку ми бачили раніше. У цьому випадку він змінює свою іпостась і стає тим самим богом війни під одним із наведених імен. І не просто богом війни. Під час битви, там де присутній Одін, він і є одночасно війна та перемога, а війна та перемога і є Одін, на що ймовірно вказують і такі його імена, як Сігфодр і Валфодр. Те, що Одіна або Водана боялися і остерігалися ще з дуже давніх часів, також видно і за кількістю жертв, які приносили різні германські племена богу війни в обмін на перемогу. Про це свідчать і різні письмові джерела, і рясні археологічні знахідки в Торсберзі, Нідамі, Вімозі, Іллерупі та інших місцях. Причому в жертву приносилося все – коні, люди, інші тварини, а також зброя, обладунки, збруя, візки – усе, що можна було зняти або відібрати у полонених, включаючи самих полонених. Усе йшло в розход на догоду богу війни. Відчуття страху в людей при цьому викликає невідомість і незрозумілість мотивів вчинків Одіна. З одного боку, ми відчуваємо, що в усьому, що він робить, є якийсь задум чи намір. Але з іншого боку, хоч іноді цей задум і явлений нам прямо, як у тому ж сюжеті про мед поезії, у більшості випадків нам взагалі невідомо, що рухає Одіном, чим продиктовані його несподівані, часом дивні вчинки. Повернімося до історії про чвару між Харальдом Боєзубом та Сігурдом Перснем. Ось як описує цей епізод сам Саксон Граматик. Пересуваючись на своїй бойовій колісниці, він, Харальд, наказав Бруні, який підступно зайняв місце візника, розповісти, яким чином Рінго побудував своє військо. Той же, злегка посміхнувшись, відповів, що Рінго веде бій, вишикувавши своє військо клином. Почувши це, король здригнувся в душі і, перебуваючи у сильній приголомшеності, запитав Бруно, від кого Рінго міг дізнатися про цей вид бойового порядку. Тим паче, що Одін, який був його єдиним винахідником і вчителем в ньому, окрім самого Харальда, ніколи не розповідав про цей новий спосіб ведення бою. І коли Бруно промовчав, король зрозумів, що перед ним сам Одін, і що божество, з яким раніше він був у таких близьких стосунках, нині змінило своє тіло й подобу, або з метою допомогти йому, або щоб погубити. Тут ми знову бачимо, як Одін, практикуючи сталкінг, повністю змінюється, змінює тіло й подобу, і викликає страх навіть у такого досвідченого воїна, як Харальд. Страх цей породжений раптовістю і, насамперед, невідомістю, яку несе в собі вчинок Одіна. Харальд нічого не розуміє в його задумах, мотивах, намірах, і не знає навіть, чи прийшов Одін допомогти йому, чи занапастити. Одін є для нього недоступним і незбагненним. Усе це призвело деяких дослідників скандинавської міфології до висновку, що саме Одін, а не Локі, є головним трикстером у цьому всесвіті. Тобто персонажем, що робить дивні, несподівані, часто злодійські вчинки, що виходять за межі дозволеного, просто через свою сутність, просто щоб було, тому що він не може інакше. Трикстеру погано, коли все добре. Деякі автори йдуть ще далі і пояснюють мінливий характер Одіна тим, що йому, мовляв, нудно, що він робить підступні вчинки просто з нудьги, бо йому нема чого робити. Особисто я категорично не згоден із такою інтерпретацією. Це саме Локі рухає його підступна сутність, штовхає його чинити зло і кувати лихо. І він нічого з цим не може вдіяти, і ніяк не може впоратися з цим. Тому він і не викликає у скандинавів такого страху і поваги, як Одін. Тому він часто і є мішенню для глузування. Повертаючись до термінів Кастанеди, Локі не здатний контролювати свою дурість. Тому він і є трикстер. У той же час Одін, як бездоганний воїн, коли йому потрібно, застосовує контрольовану дурість. Його вчинки підпорядковані певній меті, навіть якщо вона нам невідома. Ця різниця між Одіном і Локі стає очевидною в поемі «Пересварка Локі», де Локі звинувачує Одіна в тому, що той, мовляв, несправедливо дарує перемоги у битвах. Thehithu Odin,
Tu kunner aldrig dela vi med verum. Oft sugaft theimer tu geva skuldra enum slaverum sihr. Локі не розуміє, що за гаданою зовнішньою несправедливістю можуть стояти зовсім інші мотиви і зовсім інші критерії відбору претендентів на перемогу. І у вчинків Одіна може бути якась конкретна мета, що зовсім не властиве самому Локі. По-перше, хоробрі воїни потрібні й Одіну у Валгаллі, а для цього вони спочатку повинні якось загинути в битві. По-друге, як уже говорилося, бути хоробрим у бою і не боятися смерті, при цьому знаючи, що тебе на тому боці чекає таке ж нове життя у Валгаллі, не так і складно. І можливо, крім хоробрості, для Одіна важливі ще якісь інші риси, які повинен мати воїн, щоб він міг претендувати на перемогу. Думаю, що стародавні скандинави теж тією чи іншою мірою розуміли це, через що така претензія Локі влучає в молоко і, скоріш за все, працює проти самого Локі. Я думаю, що така собі нестямна хоробрість, рушієм якої є неконтрольована дурість, нерозсудливість, сприймалася давніми скандинавами скоріше як негативна риса характеру, аніж щось позитивне. І це уявлення вони і втілили в міфології, в тому, як Одін сам ставиться до нерозсудливості і дурості. У повчаннях Високого Одін хоч і каже, що дурня надія смерті зректися, уникнувши битви, але у той же час зауважує, що краще живим бути, ніж мертвим. І багато разів вчить слухачів, як бути пильним, як тримати свою дурість під контролем, як практикувати мистецтво сталкінгу зрештою. У тій же поемі неконтрольовану дурість і нерозсудливість Одін багаторазово засуджує та висміює. У сазі про Вельсунгів Сігмунд та його син Сінфьотлі, обернувшись вовками, домовляються нападати на ворогів, але з однією умовою – не більше ніж 1 на 7. Сінфьотлі порушує договір. У запалі він нападає одразу на 11 людей. Пізніше він вихваляється цим перед Сігмундом і глузує з нього, після чого Сігмунд кусає його за горло. У цій сазі і Сігмунд, і Сінфьотлі – це одінічні герої, що мають особливі стосунки з Одіном. І цей епізод є своєрідним випробуванням для Сінфьотлі. Так, він повинен бути досить хоробрим, щоб, як справжній воїн Одіна, виступити проти переважаючих сил ворога. Але при цьому він і повинен бути здатний мудро оцінювати співвідношення сил, тримати під контролем свою нерозсудливість, свою неконтрольовану дурість. Сінфьотлі це випробування провалює, за що й отримує покарання. Таким чином, Одін – це бог екстатичних станів, але не безрозсудності. Не варто плутати ці дві речі. Я навіть сказав би більше, що Одін – це бог контрольованої дурості. Зібраність, пильність, вміння поводитися з людьми так, щоб отримувати від них бажане, вміння навіть у моменти пікових та екстатичних переживань зберігати внутрішній контроль і не відволікатися від мети, здатність сміливо дивитися в обличчя долі, але при цьому діяти мудро – все те, що робить людину невразливою. Ось ті чесноти, якими наділений Одін і які стали співзвучні настрою суворих скандинавських воїнів-вікінгів. Ось що й висунуло Одіна на перше місце у скандинавському пантеоні, замість попереднього спільноіндоєвропейського верховного бога Тюра. На тлі Одіна Тюр явно виглядає невиразно у скандинавській міфології і ніяк не може тягатися з ним як авторитет або приклад для наслідування. Тому, на мій погляд, пізній скандинавський Одін – це бог-сталкер. Так, стародавні скандинави не знали нічого ні про який сталкінг. Усе це було вигадано Кастанедою у 20 столітті. Але ідеї, закладені в міфологічних сюжетах і переказах про Одіна, дуже схожі з деякими ідеями, впровадженими в Кастанедівський цикл. І я не бачу перешкод, щоб не використовувати термін із однієї сфери для опису іншої. Так, скандинавський Одін – це бог-сталкер, бог невразливості та недоступності, бог контрольованої дурості. І тому він у різних сюжетах може бути будь-ким, проявляти себе зовсім по-різному. Він водночас і бог війни, військової хоробрості та звитяги, і бог підступності, хитрості та потайливості. Він бог мудрості й таємних знань, і водночас бог шаленства, люті та інших екстатичних станів. Бог знаті і королівської влади, та бог торгівлі й товарів. Затятий любитель і спокусник жінок і женоненависник. Звідси й береться його складність як міфологічного персонажа.
На відміну від інших богів пантеону, Одін не скутий рамками політеїстичної моделі, де кожному богу відведена якась функція і певний набір властивостей і рис особистості. Ні, Одін ніби сприймає усі політеїстичні обмеження як виклик, не соромлячись руйнує їх, ламає стереотипи та усталені уявлення. Тому Аннет Лассен з Копенгагенського університету, дослідивши масу джерел про Одіна, дійшла висновку, що Одіну не можна дати чіткого визначення, що це художній персонаж, який у різний час різними послідовниками культу, різними авторами міг змінюватись і адаптуватися на свій розсуд. Цієї ж думки дотримується і Єнс Петер Шьод. Те, що для інших богів було б дивно, якщо взагалі можливо, у випадку Одіна ані трохи не заважає цілісності сприйняття його як міфологічного персонажа. Жодна з його дій не сприймається як щось йому невластиве, чи то в історіях Сноррі Стурлусона, чи Саксона Граматика. Адже насправді йому властиво все, що завгодно. Тому так, коли ми виявляємо якісь спільні риси між пізнім скандинавським Одіном та іншими богами індоєвропейських міфологій з Варуною, Рудрою, Мітрою, Аїдом, Меркурієм тощо, завжди існує спокуса автоматично списати це на спільну індоєвропейську спадщину. Я ж у цьому відео пропоную бути більш стриманими та обережними у висновках. Наприклад, проводячи паралелі між скандинавським Одіном та ірландським Лугом, кілька авторів посилаються на те, що в ірландських переказах Луг описується як «севілденех», тобто майстерний у різних справах, у військовому ремеслі, магії, зціленні та поезії, що начебто ріднить його з Одіном. Але чи обов'язково це вказує на спільне індоєвропейське походження, чи хоча б на тісну взаємодію між кельтськими та германськими віруваннями у доримський залізний вік, коли кельти й германці справді жили поряд і активно контактували одні з одними? На мою думку, зовсім не обов'язково. Не варто забувати, що Одін – це складний продукт і кінцевий результат розвитку з набагато простішого концепту германського Водана, з доримського залізного віку. Складність Одіна береться не з глибин індоєвропейської спадщини, хоча частина такої спадщини в ньому безумовно є, а з ускладнення його у скандинавській творчості та перетворення на бога-сталкера, який легко набуває найрізноманітніших нових рис та міфологем, деякі з яких випадково можуть збігатися з рисами та міфологемами божеств із міфологій інших народів. Так, це все, звичайно, звучить дуже пафосно і красиво, але будемо реалістами. Як зараз, так і тоді, не всі люди були однаково релігійні, не всі однаково боялися і шанували потойбічні сили. Можливо, деякі навіть не вірили в них, хоч і дотримувалися звичаїв за традицією, що склалася. І було б дуже необачно стверджувати, що у військової еліти Одін міг вийти в лідери божественного пантеону лише завдяки тому, що він уособлював для них ті чи інші військові чесноти, мав ті чи інші якості, які відгукнулися в серцях хоробрих скандинавських воїнів-вікінгів. Звичайно ж, був у цього й інший, практичний, меркантильний бік. Як каже Єнс Петер Шьод, саме в міфології дуже яскраво відображається ідеологія самого суспільства. Крім усього іншого, культ Одіна давав військовому прошарку суспільства моральне право на вчинення різних цікавих дій, таких як грабіж, насильство, одержання цінної здобичі, здобуття легких перемог у боях за допомогою хитрості і підступних трюків, замість доблесного відкритого зіткнення, та інші переваги вікінгського способу життя. Так, сповідання культу Одіна для самої людини виправдовувало усі ці дії в його ж власних очах. І не просто виправдовувало, а навіть заохочувало до них, створювало основу для їхнього обґрунтування. Це, знаєте, як зараз кажуть у кримінальному середовищі, що боженька крадіїв до раю через чорний хід пускає. Так і тут. Військовій еліті в епоху вікінгів культ Одіна давав суто практичну перевагу. З ним було простіше вести відповідний та улюблений багатьма вікінгами спосіб життя, а військовому ватажку ще й закріпити свою владу. Отже, досліджуючи образ Одіна у скандинавській міфології, слід все ж виявляти стриманість і тверезо оцінювати вплив саме символічної частини міфології на життя реальних людей, віддаючи їй належне, але й не перегинаючи палицю.
А на цьому все сьогодні. Хто хоче продовжити ознайомлення з цією темою на практичному прикладі, пропоную подивитися на цьому каналі серію хайлайтів зі стріму, де ми обговорювали минулорічний фільм «Варяг», в якому головний герой і є типовим одінічним персонажем. Обов'язково пишіть у коментарях ваші міркування. Я всі коментарі читаю і на деякі навіть відповідаю. Хто поставить лайк, тому Одін подарує перемогу. А хто підпишеться на канал, скуштує меду чудового, що в Одрері налитий, і долучиться до мудрості велетнів. Я перепрошую, відео вже скінчилось. Шановні глядачі, ми дуже дякуємо вам за перегляд. Я впевнена, ви усі добре знаєте про те, що тепер треба поставити лайк і не забули це зробити. А зараз ми раді вітати нового глядача, що прибув на канал. Шановний гостю, який додивився усе відео до кінця. Очевидно, що тобі сподобалося це відео. І тепер ми пропонуємо підписатися на канал. Бо це ще не все. В нас є ще багато цікавих відео. І файне ком'юніті тут і у Телеграмі. Келих вина за кожного. Ще Скьольд шле свою вдячність усім цим добрим людям, які підтримують канал. І ти можеш зробити це теж. Як саме? Найкраще щомісячним донатом на Патреоні. Або одноразово через сервіс дяка із добрими словами. Або купити Скьольду пару чашок кави на Buy Me a Coffee. І залиш уже хоча б якийсь коментар. Що ти напишеш? Мене звати Геральт із Рівного. І це мій улюблений канал на Ютубі. І ми тобі щиро дякуємо за таку увагу. Nu hawa mal, kveven hawa höllui, althörv utasonum, åthörv jotnasonum. Heil saar kvad, heil saar kan, njotis saar nam, heiler tairs lidu.